з громадою, вчаться тільки одного їздити, їздити до Києва і випрашувати гроші. І той є кращий політик, хто краще вміє випросити гроші. Так не має бути. Гроші на освітян, гроші на медицину мають залишатися в місцевих бюджетах. Люди на місці мають вирішити, скільки їм шкіл потрібно, якого не можуть заплатити зарплатню цим вчителям. Якої якості, ну, якість має бути, мабуть, така загальна в Україні, але якісь додаткові предмети, які вони можуть собі дозволити, які не можуть дозволити. Нам кажуть, що дотаційні бюджети місцеві, це неправда. Бо якщо ці податки залишалися на місці, то вони б не були дотаційні. Нас спочатку, ну, як громадян, як підприємці, грабують через податки, а потім вдруге грабують, коли перерозподіляється державний бюджет через тендери і вкрадуть гроші на тендерах. Ми навіть не розуміємо, які ми є багаті, бо в нас ми не бачимо цих грошей. Щонайменше півтора рази зарплата кожного з вас була більша, якби через податки її не забирали до центрального бюджету. Я хочу ще останнє, можливо, там привести такий приклад зовсім маленький, але тим не менше. У мене живе, близькі мої живуть в невеличкому місті, а в місті є вулиці і немає освітлення. Три родини скинулись, поставили ліхтар. Через деякий час, трохи далі, ще якісь три родини скинулись, поставили ліхтар. Люди своїми силами освітили всю вулицю. Ще один приклад, коли в Хмельницькій області, там інваліди мешкали в будинку, і вони звернулися до місцевої ради з проханням зробити їм пандуси, щоб могли люди на колясках заїжджати. Місцева рада порахувала, якщо не помиляюсь, там щось 300 тисяч гривень. Прийшли місцеві підприємці, зорганізувалися, скинулися з грошима, вибрали серед себе кращого забудовника, зробили це за 90 тисяч гривень. Ну, ось там приклади, коли люди через самоорганізацію, через, мабуть, трохи грошей додали, але головне, роботу свою додали і вміння згуртуватися, ми можемо вирішити дуже багато питань. Це тільки частина шляху влади в геть. На мій погляд, більш важливіша частина – навчитися співпрацювати в громаді. Ми повернемось до своїх місць, і ми маємо навчитись владу тримати, контролювати, а головне – бути тією владою, зорганізуючи вирішення конкретних питань. Я бажаю, я сподіваюся, що це стане одним з важливих таких результатів цього Майдану. Власне, все. Дякую. Дякую. Є. Україна понад усе! Україна понад усе! Україна понад усе! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Маємо ще гостя зі Львова. Роман, скаже нам кілька слів. Слава Україні! Слава!
там весь Київ був. Такий так. Зараз надаємо слово Миколі Коханівському. Слава Ісусу Христу! Отже, друзі, я не є панацем і не є священником, але хотів би, щоб цей добрий ранок ви почали з Божої молитви. То прошу, Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава, нині, завжди, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу. Отже, друзі, ми простояли цю ніч. Я дякую правому сектору, який був дуже організований в самообороні, тим хлопцям, які тримали той фланг. Але це лише початок. Сьогодні ми очікуємо визвольних великих подій. Хай нам Бог сьогодні поможе, здоров'я дасть скинути Донецьку власть нарешті. Ми очікуємо рішучих дій від опозиції, які нарешті взяли відповідальність на себе, а ми готові підпорядковуватися, аби повалити клятий режим внутрішньої окупації. Я говорю так, як говорю. Влада все одно є внутрішній режим окупації, але основні представники там з Донецька. Але це абсолютно не означає. Донецькі і дончани – це різні речі. Отже, зараз ми очікуємо одного від сьогоднішнього дня. Оце ми і поскандуємо те, що скандували сьогодні, вчора і сьогодні. Революція! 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 І хочу, я вже декілька разів звертався до всіх, хто сьогодні якби, хоче оце очолити цей протест і про це якби оголосити до опозиції, до громадських діячів. Нам не треба помилок минулого повторювати. Отже, бандити мають сидіти в тюрмах, а інакше через рік знову патріоти будуть сидіти в тюрмах. Закон мусить бути один для всіх. Люстрація мусить бути в цій державі, щоб вона почала жити. Олігархи мусять бути сидіти за ґратами або виїжджати з цієї країни, бо не буде волі. Якщо ми це не зробимо, я вже дуже добре знаю, коли ми виграли помаранчеву революцію, а в 2009 році за те, що ми побили пам'ятник Леніну, нас посадили. І сьогодні всі ми маємо, я маю 3 роки умовно, а хлопців, хто робив зі мною, 2 роки умовно. Дякую. Та всі ми молодці, бо триває борня. Пам'ятники як стояли, так і стоять. Олігархи як правили нами, як знущалися, визискували, так і визискують. Отже, ми мусимо створити революційні трибунали і суди над ними, і не пробачати, бо вони повертаються, маючи величезні кошти, і тоді вже карають нас. Тому, друзі, я думаю, мене чує і опозиція, я думаю, мене чує і український народ. Мусить бути проведена люстрація. Бандити мусять сидіти в тюрмах, бо цей запит суспільство цей запит не відкинуло, один закон один для всіх. Звісно, перше, що нам потрібно, це перемога зараз і рішучі дії. Слава Україні! Слава нації! Катерина Петрівна, місто Київ. Любі друзі, я низько вам кланяюсь. Дорога молодь, я завжди вас любила, а це полюбила ще більше. Як почалася революція, я була тут на Майдані Незалежності. Я ходила кругом і дивлюся, що наша революція помолодшила, тому що в 2004 році було більше таких, як я.
А зараз в основному молодь, яка 9 років назад ще приходила, багато з них за ручку своїми батьками. Низько вам пишаю за вас. Мені була велика честь, Іван, захищати нашу рідну землю, нашу Україну. І тишина викала з вами велика честь сьогодні і вчора бути на цьому святому місці. Це святе місце, наш Київський Златоверхий Михайлівський собор. Сьогодні багато з нас, коли ви там половину ночі, то більше, то менше. Я дивилася цю молодь, нашу дорогу рідну молодь і плакав. Спав хто на чому, хто сидячи, хто на сидячи, хто на картоні, хто на якійсь, вибачте, гонучці, хто на чому. Наша дорога молодь, ви наша дорога молодь. У мене теж є внуки, теж люди приходять, і сьогодні доходять, і моя сім'я прийде. І я цим пишаюся, що є такі, як ми з вами, не сидять коло тих серіалів, які довбуть нам мозги. Та не дивіться цих серіалів. Думайте своєю головою, вам не треба вчити. Ви ті, яких не треба вчити. Ви кращі сини і дочки нашої України. Ще хочу раз сказати, я вибачаю, що я дивилася на нашу молодь, там хто за мною спав, то може мене пізнав. І прямо так, знаєте, душа мене болить, думаю, Господи, молодий, гарний, завзятий, розумний, гордий. Чому ви повинні жити під цим банформуванням? Чому ви повинні мучитись так, як багато з вас мучиться, кидати рівну землю, їхати за границю? Я так хочу, щоб ви жили в кращій країні. Мені вже не багато осталось, я вже помучуся. Щоб ви, ваші діти, жили в кращій країні. Спасибі вам за те, що ви прийшли. І ніколи, ніколи не забувайте Златоверхого монастиря. Ніколи. Дякуємо! Так. Все життя монастирі ховали кращих синів і дочок. Ви знаєте історію. І нашому монастирю теж би була така честь. Тому що ми тут, він нас захистив. Ви бачите, ніхто на нас не напав. Знаєте, що це святе місце. По можливості приходьте, приводьте своїх дітей. Туніш спасало наших дітей, які тікали. Низько нам кланяються. Нескоренним, гордим. Тримайте в душі супротив. Стоїмо до кінця. Здоров'я вам, щастя, любові, всього найкращого. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Зараз координаті оголошення у подвір'я під арку. Потрібна людина на кухню, а бажано дві. Хто має добру волю, будь ласка, проходьте, бо треба допомогти, там люди зовсім змушені, де цілу ніч готували канапки, готували чай. Велике, дуже дякую. Зараз слово. Ще треба 10 козаків, 10 хлопців принести водички для чаю. Будь ласка, кнопочку на таку нажати. Щоб небо не було біле, а... Да, нормально. Там треба було кнопочку нажати. Серйозно? Так, так, так. Я вроді крутив без кнопки, не знаю, може зверху. Олег Ходорів, Львівська область. Надається слово. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Братині, сестри, українці, великі європейські народи! Ми приїхали підтримати вас з Львівщини, з міста Ходорова. І я хочу подарувати вам свій вірш, який я написав ще на початку 90-х, коли ми тільки були на початку незалежності, а зараз ми на початку входження в велику європейську родину. Українці, славні браття! Ми народ великий, не давайно Україні знову замастити. Відполюємо свою землю власними руками. Завоюємо самі собі у вільній державі. Відіб'ємо ворожайки вивід України. Та не дамо загинути славній батьківщині. Не дамо загинути тій великій славі, що хоробрі стійці січі в боях здобували. Ще не вмерла Україна, ні слава. Ні воля, так казали діди наші, як йшли до бою. Так казали діди наші, як йшли воювати, щоб Україну з кайданів тяжких розкувати. Понищили Україну вороги завзяті, Петро І, Катерина і Сталін проклятий. Винищували без ліку чесних українців, у тюрми їх та на розстріл, без суду і слідства.
винищували, без ліку в табори кидали. За що, кляті, ви навіть нас отак бордували? За що землю заготили атомом смердючим? За що так нас порусили, що мову забути? Не пропала наша мова, наша честь і слава. Відродились Україна, велика держава. О Шевченку, наш Тарасе, сину України, подивися, вже воскресла велика руїна. Довгі роки вона тяжко у неволі була, та тебе, свого поета, вона не забула. Не забула, як за неї тяжко ти страждав. Не забула, як її ти в піснях оспівав. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую! Дякую, молодець! Молодець! Раз, раз. Хто ще не був, можете... До речі, от гарна жіночка говорила про Михайлівський Золотоверхий. Знаєте, я 95-го року живу в Києві, чесно скажу, ні разу не був. Сьогодні, дякуючи цьому дню, сходив в церкву. Дівчатка зі Львова сказали: «Ігор, пане Ігоре, підіть в церкву, подивіться, погрійтеся, подумайте». Я просто зайшов, я тут трохи години, ночі, дня, вчора. Я зайшов на півгодини. Була служба. Я присів там, просто подумав, відключився. Знову багато сил. Багато людей там спали, відпочивали. І хто не був цих, і правда, зайдіть. Дуже таке місце, де є Бог, правда. І взагалі, мені, наприклад, це місце більше подобається, ніж той же Майдан. Але Майдан – це серце України, правда? Тут і Михайлівський Золотоверхий. Там і Свята Софія. Це душа. І тут ми якось зверху, правда? Так, трошки вітерок там, але то нічого. Тепло ж на вулиці, правда? Ми знаємо, як гарно вдягатися. Є гарні технології, правда? Але на Майдан ми ще з вами підемо. Ще трохи треба почекати. Але знаєте, ще що хотів сказати? От дивіться, ми теж там, ну, порівнюємо, там, Європа, Україна, там кажуть нам в Азії, та в Азії вже так настільки далеко пішли. І якщо там кажемо, Європа – це, там, можливо, це минуле нашої планети, Азія, Китай – це майбутнє. Але в багатьох місцях, містах і містях, і селах, містечках світу, не тільки Європи, ви знаєте, хочуть зберегти святині, хочуть зберегти старі будинки. Не будують оці центри офісні, не будують бізнес-офіси, торговельні, да, центри. Тому що все це виносять за місто. Місто роблять пішохідної зони, щоб люди гуляли, щоб вони дихали, а не стояли в пробках. Щоб вони приходили додому, приділяли увагу сім'ям, не сиділи там на робочому місці, чи в тому місці до 10-ї години, щоб потім спокійно добратися. Це зовсім нова якість життя. Я, наприклад, дивився, як відбудовувався Берлін. Перший раз я туди потрапив 95-й рік. Розумієте, да, об'єднання Німеччини. Я побачив Рейхстаг, коли він ще був не відреставрований, тому що за радянської, так говорить, за радянської влади, да, залишити. От як, да, щоб пам'ятали. Зарян! Потім, коли його запакували, так, запакували, зробили так, цю перечку. Да, потім почали, після об'єднання, от якраз Німеччини, почали відреставровувати. Як потім, як сажали, бачили, як сажали дерева. Коли уряд Німеччини витрачав, мені здається, 20 тисяч євро, щоб посадити дерево в центрі Берліна. В той час, коли, дивіться, скільки залишилося дерев у нас. Так, да, оце ж ще залишилося. Колись Київ був найзеленішою столицею Європи. Зараз Берлін найзеленіший. Колись Київ був одним з найгарніших міст Європи. Зараз, наприклад, я не знаю європейської столиці, я не кажу там про Москву,
я не кажу про Совєтський Союз, але я не бачив міста більш бруднішого, ніж Київ. Тому нам треба все поміняти, правда? Треба все треба змінити. Але ми ж українці, правда? Ми хочемо жити в добробуті, ми хочемо жити в чистоті. Ще раз повторюсь, що все залежить тільки від нас, тільки від кожного з нас. Дякую. Дякую ще раз. Місто Степанів. Степан Микола Чорний. Мир Божий вам, мої брати і сестри України. Мир Божий нашим Україні. Чуєте, люди? Ми з Божого, ми з Божої благодаті, ми ні на що не здатні. Повірте в Бога, ідіть у Бога і з нами, з Божою вірою, ми все зробимо. І ще я вам скажу одне, є Європа, є Азія. У нас є вільність. Ви знаєте, що робить Авадій і що робить в Європі. В Європі є права людини, а в Авадії є обов'язки. В нас був 1932 рік і 1933. То щоб такого не повторилося, як ми підемо в таможний союз, то в нас буде 2032 рік і 1933. То щоб цього не було, то давайте будемо йти в Європу і будемо жити цивілізовано. Наші олігархи бояться, що в них заберуть їхні права і їхні обов'язки. Їхні банківські рахунки будуть закриті. І вже, між іншим, відкрито Білим домом сайт, на якому оформляються всі дані, їхні, не тільки вони, а їхні родичі не будуть мати права виїжджати за кордон і користуватися цими кошторисами, які є. Все. Дякую. Залишаємо дивани і крокуємо на Майдани. Разом до перемоги. Україна, понад усе! Слава Україні! Дорогі друзі, я сам з міста Коваля, це Волинська область. Ну, я живу в Києві, моя дружина з Києва, маленька дитина в мене. Ви знаєте, мені, я 12 дня вчора, мені дзвонить дружина і каже, Сережа, їди додому. Я кажу, чого? Бо каже, наверно, на вас опять піде Беркут. Я кажу, Лена, ти що? Кажу, який Беркут? Нас багато, правильно? Ми їх не боїмося. І я вам скажу, ви знаєте, я також був в Норвегії, я був в Осло. І я приїхав з Норвегії, і я обратив увагу на наших людей. Чому наші люди нервові? Чому наші люди... Я вам скажу, чого? Тому що у нас на Україні нема стабільності. У нас люди не впевнені. Але я вам скажу так, шановні, щоб для чого ж... Щоб щось змінити на краще, ми повинні самі це зробити. Я був в Барселоні, в Іспанії, там якщо нарушаються їхні права, нарушається конституція, весь народ виходить. І не важливо, хто ти, мусульманин, католік, чи ти православний, всі виходять. Я також всім щиро дякую, що всі проснулися, і сьогодні буде багато людей. І ми відстоїмо своє. І не треба думати, що хтось за нас це зробить. Ніхто за нас не зробить, ніхто в житті, ні Європа, ні Росія, ви повинні це самі зробити. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Дякую.
Степан, місто Жначин, Львівська область. Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава цілому українському народу. Дорогі співвітчизники, дорогі громадяни України, вас сьогодні зібралося багато по всіх містах України. Я хочу всім віддати честь і славу, що ми тут зібралися. І я сьогодні також, вчора мені повідомили вже, наша організаторка сходила у першій, вже перед першою годиною, сказала, але перед п'ятою я вже був готовий їхати до Києва. І слава Богу, ми сьогодні приїхали без перешкод, Богу дякувати. Ось цю книжку, що я маю, дивіться всі, називається «Моєї пам'яті печаль». Це є дуже цінна книжка, це є про Голодомор 32-33 років. Тут ззаду, ось я її приклав ось там до цього пам'ятника жертвам Голодомору, вона вже освячена, а вона видана 5 років тому до 75-ї річниці Голодомору, а тепер вже 80-та. Час дуже швидко спливає. Тут в кінці ложки на вкрест складені. Це є символ того, як українці конали, терпіли, вмирали з голоду. Тут пише «Терпень, пухкутень, смертень». Такі ніби місяці 1933 року. Я прошу, щоб ніхто не забув цього, щоб ми всі пам'ятали про це. Тому що бачимо, що наша влада сьогодні знову нас голодом морить. Ми не маємо за що інколи хліба купити, ми не маємо за що. Добре, що хто живе в селі, мають свої городи, щось так, мають худобу якусь, мають господарство, щось так, зводять кінці з кінцями. Але в містах люди не мають за що оплатити опалення, комунальні послуги, воду, каналізацію, таке все інше. Тут також є стаття в мене, газета «Експрес» за 2011 рік, 24 листопада. То до 78-го, називається стаття «Чи люблять вони Україну?» Світлана Мартинець, головний редактор газети «Експрес» зі Львова, написала таку статтю. Ось тут в кінці пише так. Закон про 5 полосків, закон був офіційно названий «Про охорону державного майна» в серпні 1932 року. Але люди перейменували вже по-народному закон про 5 полосків. За 5 місяців зі серпня було засуджено 54645 людей. Але люди все одно йшли за тими полосками, йшли, зривали їх, тому що голод страшніший за курю. Тут так пише. І пише, 2 тижні я була у краю Донбаського кряжа. Коли повернулася, мене тут на заході часто питали, чи люблять східняки Україну. Я написала не те слово, вона там у серцях, вона проросла колосом у руках найменшої дитини, яка вижила, щоб дожила до сьогодні, щоб розказати все ось на ці подолаві, і той же люди, яким поза 90 років, які ж пережили Голодомор. Ми вже не будемо про це згадувати, тому що це минулого тижня було. А зараз про Україну я заспіваю вам. Зараз буде пісня про Україну. Це все до того, щоб не повторився з Таєжним Союзом і з Путіним, і з іншими. Тому що ми маємо об'єднуватися з Європою, а не з минулим. Не з тими, хто морив нас голодом і вбивав, з тими, хто вивозили нас до Сибіру і катували. Слава Україні! 20 жовтня у нас в районі на межі Львівської Івано-Франківської областей в селі Новошино, на горі Бокоціно над Дністром була відкрита нова Криївка. Там загинули наших 4 повстанців. Там мені подобрали таку гудочку, прапор мій. Ось я дуже горджуся тим, що я маю таку гудочку і маю цей прапор. А до 70-ї дітниці УПА була присвячена пісня, яку я вам зараз розпіваю. Родились ми великої години, Боже ж війни, із болом я вогнів, плекав нас біль, по втраті України, кормив нас гнів, і здійсна ворогів, плекав нас біль, по втраті України, кормив нас гнів, і злісна ворогів, і ми беремо по бою життєвом, у тверді міцні, не зламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав
заплати за платою нам розкіш боротьби. Солошено у бою помирати, ніж жити в путах, мов і мірави. Солошено у бою помирати, ніж жити в путах, мов і мірави. Не буде вже ніч ворівні не згоди, не сміє брат на брата йти у бій. Синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм ми великий навіть спіль. І синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм ми український навіть спіль. Веде нас бік отців упавши слава, для нас закон найвищий то приказ. Соборна українська держава, тверда, міцна, вівцяну по Кавказ. Соборна українська держава, тверда, міцна, вівцяну по Кавказ. Дякую. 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 Молодець! Моліться люди всі до Бога, моліться за своїх дітей, за церкву мою Україну, за твердість віри всіх людей. Моліться діти всі до Бога, моліться рідні за батьків, що біли голубі риволі, над нами все життя летів. В нас перша мати є Марія, другая церковця свята, а третя мати Україна, четверта ненька дорога. Моліться люди всі до Бога, моліться за свої дітей, за церкву волю Україну, за твердість віри всіх людей. Дякую, молодець. Або Боже великий єдиний, або Боже Україну збережи. Ваймо. Добре. Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Нам свою всемилість покажи, правдою повсюди повсякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас. Наші душі не діють віржі, але промінь віри не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Грішні діти, діти не чужі, Отче наш, почуй щирий глас. Боже,
якщо мене виступили, багато що я би ще міг заспівати, але, на жаль, є ще, на щастя, є ще інші люди, які виступили за їм слово. Це дуже актуально, тому що ми знаходимося в святому місці, який став прихистком для людей, котрі вбив Берку. Зараз у нас є людина. Добрий день, свідомий відсоток української нації. Я хочу звернутися до вас і звернутися до працівників правоохоронних органів, до осіб рядового і середнього керівного складу органів внутрішніх справ. Ви всі давали присягу на вірність українському народу. Не виконуйте злочинні накази. Поверніть віру людей, яку ви давно втратили. І тоді народ боготворить вас. Я на даний час діючий працівник міліції. Я звертаюся з даної трибуни і хочу, щоб мене всі в регіонах почули. Також я хочу звернутися до мешканців Східної і Південної України. Хватить вам дивитися на світ крізь призму свого малого вікна і комунальних квартир. Чи вам подобається ситуація, яка склалася? Що діти ваші труються дешевим алкоголем? Що діти присідають на голки і на тяжкі наркотики? Що ваші батьки помирають в холодних катах голодними? Не будьте рабами! Вставайте! Підтримайте народ! Підтримайте акцію по всій Україні, від сходу до заходу. Я з тої причини сьогоднішнього незадоволення ситуацією, яка склалася в країні, написав вірш. Я вам хочу його прочитати. Стоїть край дороги, схилилась, ридає, обличчя змарніли, цей плач душу крає. В старенькій ряднині волосся сивіє. Хто ви, жінко, звідки? І я розумію, що це не бабуся, не старенька мати, а це Україна, нічого й казати. Їй лише є 20, а сили немає, і з кожним днем все меншає. А чому не знає? Тому нашу Україну сили покидають, що діти її кліщі живцем роздирають. Роздирають і розідруть, бо немає сили, яка б води мамі дала і невігласів била. Била сильно в тих, що духу, тих, кого любила, і тим самим теплом тіла зігрівала, грудьми годувала, і тим самим на собі ворога приспала. Бо любов твою терплячість за слабкість прийняли, до порад не прислухались і в лице плювали. Била сильно в тих, що духу, щоб не було проще, за всі кривди, за неправду, за дідівські кості. Хай розсулить схід і захід, кров нехай проється, після крові хай не зразу, мати засміється. Слава Україні! Слава Україні! Молодець! Дякуємо сумлінним і чесним працівникам внутрішніх органів міліції, бо так і є. Міліція з народом! Міліція з народом! Вітаємо Макіївку! Пані Лариса з Макіївки. Да, ми тут просто заспокоїмо, тут думають, що так позвали на сцену з Макіївка, тут кричать ганьба, то ганьба їм. Говорят, будет сколько. И мы приехали на поезде.
мы взяли беременность 21 числа. Донецк поддерживал Киев, и там была касса. И мне байдуже складали туда гроши. И мы 10 человек приехали за те гроши, которые собрал нам Донецк. Молодцы! Говорит, что во всем виновата Юля. У нас Юли никогда не было в Макеевке. Но если бы посмотрели на этот город, он был чистый, красивый. У нас было много шахт. У нас был большой металлургический завод, и работало много тысяч. Сейчас этот завод умер. И вот Ахметов порезал на металлолом. Назывался он Макеевский металлургический завод. Он сейчас называется, в Макеевке называется Енакиевский металлургический завод Макеевского филиала. Все умерло. Был от этого завода. Завод содержал город, убирал. Была площадь Кирова. Там большой, красивый дворец культуры. Все умерло. Ничего не работает. Разруха. Я хочу сказать, что у нас нет транспорта общественного. Транспорт общественный ржавый, туда страшно садиться. Там набиты люди, как селедки. И что не делают, они порезали весь металлолом. Уже не было где брать металлолома. Они ночью взяли, порезали трамвайные рельсы. У нас нет трамвая в городе. У нас нет... Некогда добраться, он там, ну, просто мафия. Взяла этот бизнес транспортный и наживается. Я хочу сказать, что в 90-х годах у нас много убили хороших людей. Я знаю, что у нас был, что у нас пивзавод, на котором работал хороший директор, который делал все для рабочих, поднял им зарплату. И там, я не знаю, что получилось, что его убили. И многих очень убили. И возле этого завода пивного Ахметов построил себе дворец на территории ботанического сада. Ахметов построил за народные деньги стадион. И думает, что... Ну, а люди, я не знаю, им... Хлеба не надо, им зрелище давать. А деньги народные, где он их взял? Раздает он детям. Пусть платят зарплаты и дивиденды от завода. Еще я хочу сказать за шахтеров. Шахтеры доставали, еще встали, а сейчас они боятся. У нас нет рабочих мест. Заводы закрылись, шахты закрываются. Им нужно кормить семьи и не боятся. Их заставляют голосовать за Януковича, потому что у нас окружные комиссии находятся во дворцах культуры. И если там будет маленький процент за Януковича, то их угрожают, что они потеряют рабочие места. Всегда шахтеры платят дань, не знаю, куда она уходит, со своей зарплаты часть денег. Они собирают и отдают наверх. Очень много шахтеров погибает на рабочем месте, потому что заставляют нарушать технику безопасности, когда загазованность в шахте, их заставляют работать. И потом получается выброс метана. Много молодых ребят погибает, у которых семьи. Регресс очень маленький, остаются жены, которые сами выращивают потом деток. Нет, мы люди запуганные. Пенсионеры голосуют за Януковича, потому что боятся, что у них соберут субсидию.
фирмы, которая называется Макринок, сервис Макринок. Я не знаю, что это такое. Какое-то частное предприятие. Ничего не делает для благоустройства, не ремонтирует крыши. Донецк, мы с вами. Донецк, с нами. Донецк, мы с вами. А потом я хочу еще сказать за Януковича. Я шокирована, когда его выбрали. Боже мой. Ну я не могу сказать, ну позорище такое. Страшно на него смотреть. Он два слова не может сказать, этот профессор. Позорит Украину. Поехал в Европу. Ну стыд, позор. Такая нация, такая красивая, такая спевучая. Сколько стихов здесь рассказывали. Позор, гнать его надо. Еще хочу сказать за церковь. У нас собор построили. Строил его народ. Начинал помогать Кузяра, директор, генеральный директор Макеевуга. Он выделял туда рабочих. Все делал, он начинал строить этот забор. И его забрало, как не знаю, почему его отдали московскому патриархату. Не хочется туда заходить. Или когда заходишь в церковь украинского патриархата, или туда, нечем дышать. Как бы сделать еще, чтобы церкви все перешли к украинскому патриархату? Давайте сьогодні говорити про те, що нас об'єднує. А об'єднує нас те, що Україна – це Європа! ЗКГ в першу чергу! Дякую! Он гарно сказали, Макеївка, Донбас, приєднуйся до нас! Макеївка, Донбас, приєднуйся до нас! Макеївка, Донбас, приєднуйся до нас! Макеївка, Донбас! Ви знаєте, коли в мого свагра народилася донька, він їй в ручку клав папірець. І він сказав, ви знаєте, була б моя воля, я б кожному хлопчику, кожному українцю, який народжується, клав би в ручки папірець. До чого я веду? До нас приїхали справжні гуцули. Назар, надаю йому з радістю слово. Слава Україні! Я підтримую пана Ігора, але я сьогодні на 98% гуцул, бо у кожного порядного гуцула має бути у рукаві топірець, а я сьогодні без топірця. Тому прошу вас вибачення. Ще що хочу сказати. Ми вже коли виїхали, нагадалися, що ми вам сюди сьогодні в Київ не привезли файну йолку. Ну не ялинку, а йолку. Щоб вас сьогодні не розганяли тут. І на підтримку цього ми будемо вимагати від наших міських депутатів міста Косова, щоб цього року, якщо ми до 1 січня цю пункту не скинемо, ми ялинку встановлювати не будемо. Якщо у нас буде українська влада, ми будемо святкувати Новий рік. Якщо ні, ми не хочемо, щоб в нашій державі на крові встановлювали ялинки. І будемо від них це вимагати. Наступне, що хотілося би сказати. Ми стоїмо перед церквою, але інакше про нашу владу не можна сказати. Вимагати від нашої влади щось, це є так само, як вимагати від повії безкоштовного сексу. Вони говорять тільки про гроші. Вони довели нашу владу до ручки. Здоїли всіх нас і виступають, що вони не хочуть, не підпишуть угоду, бо Європа не дає нам гроші на розвиток сільського господарства, машинобудування і так далі. Уже здоїли нас. Беруться за Європу. Тепер наступне. Так само можу сказати, що міліція сьогодні з народом. Ми її проїхали 600 кілометрів сьогодні до Києва, і нас зупиняють даїшники. Ну, і ми мовчимо, чекаємо, що будуть. Вони заглянули по наших гуцульських лицях, зрозуміли, куди ми їдемо. І питається даїшник, ви на море? Ми мовчимо. Гарної вам погоди. Тому можна сказати, що міліція так само сьогодні з народом. Наступне. Ми сьогодні, якщо ми не достоїмо, ми всі будемо ходити під донецькими. І київські, не буде київських номерів, будуть скрізь донецькі. Якщо ви бачили кліп Руслани, це знімалося у нас на батьківщині в Гуцулів. І там є таке прекрасне місце, писаний камінь, на якому є підпис
Івана Франка. Але сьогодні цього місця немає, тому що це є місце, ну, приватизував син Януковича, і можна сказати, що ми забули про це місце. І якщо ми не відстоїмо нашу незалежність, ми забудемо про Україну і будемо тут рабами. Слава Україні! Слава! Молодець! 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 Знаєте, гуцули з нами. Ми тут про Шотландію згадували, про, да, про, ну, горців. Ну ось вони, наші гуцули. Ще що би хотілося додатись. Нас буде сьогодні тут багато, бо ми була така, можна сказати, перша розвідувача група. Їде 25 автобусів з Коломиї. Тут є люди з сусіднього району з Вижницького. І ще що би хотілося сказати, якщо ви дивитеся, новини, то десь буквально 2-3 тижні тому наш район заблокував дорогу, і ми простояли 129 годин, блокували дві області. І наша влада стужилась, скукожилась і зробила нам в усіх напрямках по 100 метрів дороги. Того, доки ми цю владу не скинемо, ми від них безплатного сексу не доб'ємося. Молодець! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Надамо слово сусідам сусіднього села чи району, да? Шановні українці! Гуцули є на Франківщині в Косові, але гуцули є і на Буковині, сусідній район. Через Червуш на Буковині Вижниця. Я з Вижниці, з воріт буковинських українських Карпат. Я радий чути своїх земляків. До речі, я сьогодні раном з мобільною групою з Харківського Євромайдану. Я вже рік і три місяці проживаю в Харкові з частичним виїздом додому. Я першого дня, рік і три місяці як назад, приїхав в Харків, я на другий день був на Мовному Майдані. А зараз простояв на Євромайдані. Тут є харків'яни зі мною, хлопці. Харків теж організувався, і сюди їдуть десятки автомобілів. Люди їдуть бусами і поїздами. Це правда, я брехати не вмію. Я борюся з 90-го року. Я з краю Опришків, я з краю Лук'яна Копилиці, Гуцула, який був представником українців в австро-угорському парламенті в Відні, коли Україна була окупована Австро-Угорщиною. Я з краю Олекси Довбуша, загоні опришки, які не давали грабувати український люд у передгір'ях і в Карпатах, на Прикарпатті. Люди добрі, але я, вже проживаючи більше року, майже рік і три місяці, це вже майже скоро буде півтора року, у Харкові бачу, що Слобожанщина, передній край України, пробуджується і не спить себе. Я коли приїхав, я бачив, що вже не те, не ті думки. І вчора, знаєте, вчора Януковичі, Херміси і Попкіни, Азірові і Хануковичі. Я їх називаю Херміси і Попкіни, Хазановичі, Хазаровичі і Хануковичі. Вчора зігнали платний бюджетний майдан у Харкові. І люди стояли, там були деякі представники такі задурені, старі, ну, комуняки такі, всякі, ну, наше сміття, п'ята колона. Але дух там був зовсім гнилий, гнилий. Тому, знаєте, я сьогодні, я учасник помаранчевих подій і з 90-го року в боротьбі. Україна без служби, повстання, всі різати. Я радий, я їхав в Київ, надіюся, думаю, ну що ж то. А як я приїхав, я побачив, що вас, героїв, і я, що тут не спить, що це все країна проснулася. Хлопці, давайте сьогодні відсвяткуємо так ту ялинку, щоб мало не показалося. Удачі, є другі виступаючі, Слобожанщина, Буковина, Гуцульщина, Північ. Південь, Макіївка ось тут я бачив. Люди добрі, досить петлячих уркаганів, доста ходити під,
під смотрящими. Досить! Хватить, баста! Удачі вам! Бореться весь світ, а ми що гірші за свої права? Удачі! Удачі нам! Разом поборемо! Молодець! Україна переможе! Хочу ще сказати вам, панове, видно, як рясніє площа. Підходять люди. І давайте разом скажемо, залишай свого дивана разом на Майдан. Дякую, я з вами вже понад 12 годин на цьому місці. Треба трошки відпочити, бо я з перерви зовсім. Передаю Зоряну мікрофон. Слава Україні! Друзі, я думаю, що ми маємо зараз привітати цю мужню людину, яка 12 годин була поруч всю ніч. Давайте подякуємо Роману! Дякуємо! Дякуємо! Друзі, ви знаєте, я зараз наблюдав унікальну і прекрасну картину, від якої моє серце переповнилося щастям. Я зараз зустрів групу людей, частина зі Львова, а частина з Донецька. І вони обнялися! Схід і захід разом! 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 Тому що сьогодні ми всі об'єднані однією, єдиною, святою метою! Банду! Гей! Банду, гей! Банду, гей! Банду, гей! Банду, гей! Банду, гей! Збираємося, гуртуємося, нас стає більше. Люди під'їжджають, і ми сьогодні формуємо колону з Михайлівської площі і йдемо назустріч нашим побратимам на вулицю Володимирську. Тому зберігаємо спокій, організованість і тримаємо оборону. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Я ще скажу пару слів. Я нікуди не діваюся, буду тут поряд, просто треба трошки відпочити. Людина, яка займалася політологічною наукою тривалий час, як політолог, хочу вам сказати, дійсно, багато політиків спокружили своє колись чесне ім'я, багато обіцяли вам і не виконали своїх обіцянок, але від вас зараз залежить, щоб ви, саме ви, контролювали владу. Цю владу ми змінимо і змінимо дуже швидко, але пам'ятайте, що справа не закінчиться на тому, що змінили владу і все. Ми маємо контролювати їх щоденно. І вони мають бути підзвітними нам. Бо джерелом влади в Україні за Конституцією є народ. Саме ви. А сьогодні ми не джерело. Сьогодні ми вже океан влади. І знаєте, як потужна хвиля, цунамі, можемо цю владу змити за потреби. Пам'ятаємо про те, що вся влада в руках народу. Слава Україні! А от зараз представник народу якраз хоче нам прочитати вірш, який він сам написав. Слава Ісусу Христу! Я Володимир, приїхав з Бродів. Я ніколи не виступав перед такою публікою. Но мене серце заболіло після виступу жінки, яка виступила з Макіївки. Я готовий віддати свою душу і тіло
за своїх внуків, за своїх дітей, за вас тут стоячи. І я хочу сказати звернення українського народу до українців, які живуть на Київці, які живуть на Донбасі, до українців Лапка, до українців неукраїнських. Українці, українці, чуть-чуть схаменіться. Що ж робили ви з держави? Назад огляніться. Вони їдуть за кордон, грабують Україну. Другі сидять по домівках, б'ються за крісла, сваряться за віру. Треті різні яничари державою грабують, державою керують. Народ працює в поті лиця, а вони грабують. І ви хочете незалежну, міцну державу мати. Перестаньте на кінець її грабувати. Перестаньте не сваритись і за крісло битись, бо не буде Господь Бог з вами миритись. Всі ходіть частіше в церкву, Богу помоліться, любіть один одного, не лайтеся, не сваріться. Жийте мирно, жийте дружно, нашим рідним і багатим краю. Не грабуйте України, молю вас, благаю, бо в вашому багатстві вас і поховаю. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ви знаєте, нас прихистив Михайлівський Золотоверхий. А зараз я хочу надати слово, до нас приїхали гості з Кривого Рогу. Дорогі вогнисті браття і сестри, слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, я вчора рано подивився по п'ятому каналу, як били дітей. Сьогодні рано я мав служити літургію в себе в Кривому Розі. Але серце довго траїлося і нарешті межа переповнилася. Купив білет на автобус, не перед ким не звітував. Ні перед благочинним, ні перед секретарем, ні перед владикою. А поїхав туди, де боліла моя душа. Сюди, в Київ. Я хочу вам сказати, я був у 2004 році на Майдані. Від початку до самого кінця. І коли я вчора приїхав сюди, я зрозумів одно. Чому били людей? А зараз? А чому не били тоді? Бо було людей дуже багато. А коли людей багато, міліція боїться, влада боїться. Вони нас бояться, коли ми є сила і коли ми разом єдині. Коли нас мало, вони нас не бояться. Вони, я хотів, вибачте за слово, сполоші посмішні, лізуть бити беззахисних, дітей, жінок. Ми маємо покласти цьому край. Наших з вами дітей не били тут і не калічили. Я сам батько трьох дітей. Але знаючи, що Кривий Ріг – це те місце, де панує влада партії регіонів Януковича, закликаю всіх. І Дніпропетровщину, і Херсонщину, і Миколаївщину. Бо всі потерпають від цього проклятого режиму. Не бійтеся. Не бійтеся, бо коли будете боятися, то так в страху будемо і жити. І будемо бачити, як вже будуть наших з вами дітей в майбутньому тут калічити. Наших, я хоч і не старий, я ще молодий, але мої діти підростають, і я впевнений, що мої діти будуть так само патріотами рости, як і ми з вами. Бо ми любимо свою державу, свою Україну. Ми готові віддати за неї своє життя, покласти свої душі. Так само і наші діти будуть зростати патріотами, якщо будуть бачити нашу єдність. І що нас багато, і нас не подолати. Слава Ісусу Христу! Шановні друзі, українці, 9-та година, я думаю, це добра нагода заспівати гімн України. Ще не вмерла Україна, ні слава.
Шановні друзі, до нас приєднуються наші побратими з усіх областей України. І зараз до нас підійшли наші соратники по боротьбі, свободівці Юрко Сиротюк і Ігор Сабій. Даємо слово! Слава Україні, Майдан! Вітаємо вам від Хмельницького Майдану. Зараз сюди їдуть цілі колони автобусів з Хмельниччини для того, щоб нарешті цього зека відправити на третій термін, там, де йому і місце. Вся Україна збирається сьогодні на Майдані. І це не буде просто дискотека, це не будуть просто танці. Це буде реальна боротьба за нашу незалежність. Вони пішли на найгірше, вони пролили кров українців. За кров українців, за кров наших дітей. Вони мають відповісти згідно закону. Вони мають сидіти. І сидіти при чому? Довічно. У нас на Хмельниччині є багато тюрем. Ми їм виберемо одну з них. Однозначно маємо відправити їх відставку, уряд Азарова відставку, Януковичу імпічмент і на нари його. Зека, гей! Зека, гей! Зека, гей! Зека, гей! Зека, гей! Зека, гей! Дзвоніть всі своїм знайомим, родичам, друзям, всі, хто може, хай будь-яким транспортом добираються до Києва. Дзвоніть знайомим киянам, щоб вони також не сиділи вдома і не дивилися по телевізору, як ми будемо будувати і для них майбутнє. Ми всі разом маємо побудувати для нас майбутнє. Без Януковича, без банди. Має бути нарешті в Україні українська влада, яка буде дбати за українських дітей, а не продавати їхню кров. Банду, гей! Банду, гей! Банду, гей! Банду, гей! Банду, гей! Банду, гей! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Героям слава! Свобода. Що ж ми будемо робити без свободи? Без волі. Я не кажу про партії, я кажу про свободу. Ви знаєте, були в нас Макіївки, я знаю, тут і Запоріжжя є, рідне місто. А зараз до нас приїхали також із Латвії. Я з радістю дам слово нашим друзям з Латвії. Лайдзіво бріва Україна! Лайдзіво бріва Латвія! Я дуже радий бути з вами, знаєте? 20 років я жив 1955 року в Румінці. Комісаре, я сьогодні називав Кагіпіатри, знаєте? Сьогодні того, що я мусили в трьохтерміні термін виїхати в Україну, аби не порушувати паспортний режим. Знаєте, то одна було, тисячі людей жили без прописки, наприклад, але за мною стежили, я мусив поїхати. Але що так сталося, як влібове, що і різки вразу шукують топить. Я побачив, що там є три порти, що трібно замерзає, там є гарне географічне полотно, і ми дуже
багато зробили для України. Пан Славко, щоб не вірхається строїв, пан Тимо приїздили не раз до мене, і ми тисячі, сотні тисяч тиражів друкували українські, ця бедаль, ви пригадуєте те. Ці наші значки, холодна, гаряча мать, то все було друковане у Ризі. І ще я дуже тішуся, що дякую вам, я дуже-дуже дякую. Я схиляю голову низько вам. Знаєте, і що я хотів би заспівати вам пісню, яку навчила мене бабця. І я думаю, ця пісня записала її Фрейзи. Вона актуальна в домині. Прошу уваги. Ой, Дністре, мій Дністре, ріко рідна й мила, куди ж ти так сумно пливеш? Я пливу у море, щоб там своє горе забути, втопити на дні. Я пливу у море, щоб там своє горе забути, втопити на дні. А що ж то за горе, що пливе у море? Ти, братику рідний, скажи. Ой, сумний я, марний, що мій нарід гарний ще спить, до життя не прийшов. Ой, сумний я, марний, що мій нарід гарний ще спить, до життя не прийшов. Дуже вам дякую. Дуже дякую. Дякую вам щиро. Знаєте, от, що мій нарід гарний ще спить, до життя не прийшов. Як це актуально до нині. Але я тішуся і дуже радію з того, що це не так, бачачи усіх вас, справжніх патріотів, справжніх українців і справжніх борців за нашу волю. І ми дійсно не маємо права спати, знаєте, бо тільки ми в Японії кажуть, сон – це брат смерті, коли ми спимо, ми не живемо. І я дуже бажаю всім добра, здоров'я, наснаги, сили. Знаєте що, зло не може перемогти ніколи. Зло, воно є зло. І зло не можна вибирати легше, бо зло завжди є зло. Ми маємо бути завжди позитивні, добрі. І одностайність наша, не шукати протилежності, не шукати те, що нас об'єднує, а знати, що нас об'єднує. Що людяність, любов, дружба, знаєте, і ми маємо не бути такими, котрі розганяли наші брати і сестри, розганяли своїх братів, стовкли їх, мордували, знаєте, це просто в голову не вкладається. Не Бог був з цими людьми. Пам'ятайте, що легко відрізняти дію Бога, це дія добра, дія любові, безперестиво служіння одного одного. Легко відрізняти дію нижчої сили, є руйнування, знищення. Отже, я дуже-дуже вам дякую, що ви дали мені змогу вам сказати. Коли буде ваша нас згода, я вам все це заспіваю. Це все цьому доброго. Борімося, поборемо! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україні! І скажемо «Балдіес!» Дякуємо! Дякуємо нашим друзям в Латвії! Українська мова, ви знаєте, дуже співуча. І нам, мабуть, ні для кого це не секрет, що у світі займає друге місце за співучістю. На першому місці італійська мова, потім українська і лише потім французька мова. Французькі пісні ми з вами так любимо, правда? Тож, ми ж українці, ми ж любимо все українське, правда? Ми ще поспіваємо, у нас тут дуже гарно хлопці співають. А зараз хочу надати
слово Одесі. От Одеса приїхала до нас. Доброго ранку, нація! Доброго! Прокидається Україна! Свято з копійками! Вся країна на Євромайданах! Вся країна сьогодні представлена в столиці, в Києві! Погуляємо столицею! Покажемо владі! Тікає Янукович! Відставка Азарова! Відставка Захарченка! Дострокові президентські вибори! Це те, що ще буквально декілька днів тому могло здаватися мрією або фантазією, через дійсненим прогнозом, сьогодні завдяки нам всім стало реальністю. Вони вже тікають, вони вже виходять з партії регіонів. Сьогодні схід і південь піднявся так само, як захід, центр і столиця. Сьогодні ми разом з вами. Сьогодні схід і захід разом. Схід і захід разом! Вчора перші антитушки з'явилися, чи як їх правильно назвати? Ну, тобто звання, які вийшли з фракції партії регіонів. Богословська. Цей термін ще треба, явище треба осмислити. Назви ще немає. Але я, користуючись нагодою, хочу звернутися в імені громади Півдня і Сходу. До депутатів, в першу чергу, мажоритарників. А також усі, хто представляє громадян Півдня і Сходу нашої країни в Верховній Раді, в лавах фракції партії регіонів. До комуністів я не звертаюся, до клініка повністю. Шановні депутати, у вас є ще зовсім небагато часу для того, щоб змити з себе ганьбу присутності партії регіонів, порвати членські квитки, вийти з лав фракції і приєднатись до європейської нації на Євромайданах. Виходьте геть із партії регіонів. Всі ті обранці Одеси, Миколаєва, Херсона, Донецька. Вас обирали люди не для того, щоб ви допомагали крові топтати майдани. Вас обирали люди не для того, щоб ви назад вели нашу країну до Сибіру. Вас обирали люди не для того, щоб ви обкрадали наше майбутнє. Серед депутатів партії регіонів є багато, не скажу хороших людей, скажу розумних людей. І я сьогодні звертаюсь до їхнього почуття, ну, можливо, самозбереження, а можливо, в когось сумління прокинеться. Нема що порядній людині сьогодні робити в лавах фракції партії регіонів в Верховній Раді. І тоді, вже найближчими днями, вівторок-середу, буде сформована нова парламентська більшість в стінах Верховної Ради, яка реалізує вимоги Євромайдану. Відправить уряд Азарова разом з Захарченками у відставку і ініціює процес початку дострокових президентських виборів. Так? Для цього нам ще безумовно треба попрацювати. Свої сім'ї вони вже почали вивозити, це плюс. Але вони мають нас почути і побачити. Завтра страйк. Завтра страйк. Сьогодні Київ нас бачить. Сьогодні вихідний день. Сьогодні вічі у нас душа розвертається. А завтра робочий день. Завтра нація працює, виконує свою націотворчу будівничу функцію. Тому вулиці Києва завтра будуть стояти. Ну вже вибачте, шановні водії, і ті, хто поспішатиме на роботу. Тому дуже багато роботи. І будемо стояти до кінця. Разом і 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 до перемоги. Шановні друзі, люди все підходять, все більше і більше, але ви знаєте, основна, не хочу казати маса, так? Більшість людей, більшість українців збираються сьогодні біля пам'ятника Шевченка о 12-й годині, тому ви не дивіться, що нас немало. На Михайлівській площі нас уже декілька тисяч. Хто ще не знає, де що в нас знаходиться? Михайлівські Золотоверхи, можна зайти, погрітися, можна відпочити, помолитися.
Там же є туалети, безкоштовні туалети. Ми ж не будемо ходити тут під деревами, правда? Ми ж цивілізовані люди. Далі, там у нас є і поїсти, і попити. Там, можливо, якщо може, треба буде і допомогти. Хто хоче щось сказати, міста України, ви підходьте, всі, хто по можливості, да, може щось сказати. Тут от хлопці ще хочуть нам заспівати гарних патріотичних пісень. Давайте, хлопці, заспіваємо. Українці дуже люблять співати, дуже люблять працювати. Ну і, звичайно, дуже люблять боротися. Нарешті прокинулися, правда? Слова Івана Франка «Не пора». Не пора, не пора, не пора. Москалеві ляхові служи. Повершила жупка і не крита стара. Нам пора. Україну, гей, гей, розвеселимо.
можу ще сказати, от текст Кладенського району, там села Вузлове, батьки вона Ділозіра. Мені дуже подобається пісня, яку співав гурт «Ваза» і під керівництвом Ігора Ділозіра. Від Бога наша пісня, наша моя. Якщо хто хоче, може підпадати. Бога наша пісня, наша мова, і щедрости ми сущі на віку, і Божої любові колискова, нам душі оспівала сповідку, нам душі оспівала сповідку, Тернова нам стелилася дорога, та ми на мамі всі не відійшли, і пісню подаровану від Бога, і пісню подаровану від Бога, ми чесно боронили від були. На зорі ясні і на тихі води, і вали під калиною гаю, топоями водили хороводи, і спів свій щедрували солов'ю, і спів свій щедрували солов'ю. Бува десь хтось зрадливо щось під вухом, і з голосу чужого нам співав. Та ми лише тому не впали духом, що сам Господь нам пісню дарував, що сам Господь нам пісню дарував. Тобі, святий, наш Отче, б'єм поклони, заб'ячуєм щодня за Божий дар. Душею з нас ніхто не охолоне, душею з нас ніхто не охолоне, бо не вмирущий наш пісенний чар. Тобі, наш Боже, молимось уклінно, на грішних нас не май на серці зла. Пісні подаруй нам Україну, і в пісні подаруй нам Україну, щоб вольною соборною була, щоб вольною соборною була. Дякую. Дякуємо, дякуємо, молодці хлопці. Вони ще нам заспівають, вони нам ще заспівають. Зараз до Львів пан Ярослав теж не міг стояти осторонь. Він написав сам, написав вірш. Да, зараз він розкаже нам. Слава Ісусу Христу! Ну як вам сказати, я Львів, я вже з 98-го року живу. Так доля повела, що поїздив по світах. Став свідком відродження цього собору Михайлівського. Доводилося будувати і вокзал, і адміністративний корпус Верховної Ради. Але це не історія. І при подіях 2004 року приходилося поїздити по Макеївках, Брянках. І все це бачити, це чудо, цю банду. І на сьогоднішній день приємно було почути, що наші хлопці, а родом я зі Львова, побудувався в Макарові. І коли стало питання, куди ж їхати, бо пішов клич, що послали ОМОН на Львів. Я говорю, хлопці, що ж мені робити? Куди їхати? В Київ чи у Львів повертатися? Де край боронити? І дзвоню до своїх хлопців у Львів, а вони говорять, Славік, ти не переживай за Львів, ми їх зустрінемо. Ми їх зустрінемо, червону дорожку встелимо, і з хлібом солю, сумки напакуємо, вони б знали, куди вони приїхали. І я прекрасно розумію, що Львів є Львовом. Моя дружина працює тут з Україном і Київ і Львів. Львів, Київ і Захід, єднаємося. Ми єдині, нас не подолати.
Вони того чекали, щоб нас положити. Дух нас не зламати. Нас є багато. Ми, я розумію, кожен по своїй справах, куди подивився вчора, це без твірства, що ця банда робить, це, цього не можна подарувати. Тому ми знаходимося тут. І коли мені вчора дзвонять хлопці з Національного фронту і говорять, Славік, де ми маємо завтра зустрітися? А я говорю, де ж ми можемо зустрітися? Нам же ж діти показали, ми ж в церкву пішли. Значить, ми повинні туди піти. Разом і до церкви, з Богом єднатися і владу в свої руки брати. І тому то ми знаходимося тут. І дуже важливо то, я ще в 1985 році написав такі слова. Хіба не важко зрозуміти, що не буде в нас добра, до тих пір, поки злоє духовенство буде нас ділити, ділять автокефальних, православних, ділять на схід і на захід. Хіба не важко зрозуміти, що ми всі Ісусові діти. Догне Україна, важко простому люду жити. Вірю, настане Божий день повалення престолів за те, що не вміли панувати, Господу служити. От вам, яничари, нічого ділити. Тепер там ще дуже важливе, поки я тут стою, я, будучи в Америці, заробляв, кормив свою сім'ю, як міг. Працював, як мені були з'явлені такі слова. Люди – це народ. Народ – синові, люди – це земля, народ – дружина моя. Сину вірний, я обираю твій народ, а за твою вірність посилаю твої дві дружини. Я примножу рід твій, я у ньому житиму, і він мені служитиме. То знайте, Господь Бог вибрав Україну, і з Богом нам нічого не страшно. Господь Бог нас охороняє, нам нема чого боятися. І коли я сьогодні до мене звертається священник, бо побудував каплицю в Макарові, і говорить, ти будеш на службі Божій? Я говорю, вибач, я мушу бути серед тих на Майдані. І дзвоню до греко-католиків, священників, і говорю, слухайте, вам і всім, всім конфесіям треба взяти хрести, хорогви, виходити на церкву, а де? На Майдані єднатися. І я би хотів подивитися на тих бандюків, які будуть валити хрести і хороги. І ще дуже важливо, така нагода була, щоб доводилося мені стати свідком, як забирають тут церкви і переводять їх в московський патріархат. Не будемо. Ну, я в слідуючий раз. Все. Все, дякую. Дякуємо. Зараз маленьке оголошення. Пропала людина, вже третю добу не виходить на зв'язок, місто Знам'янка, Кіровоградська область. Щербань Євген Олександрович, 83-го року народження. Отам на дошці є така об'ява, розшук людей, є номер, по якому можна зателефонувати. Також, якщо хтось щось знає, можна звертатися от сюди до нас. Також, дивіться, о, нас все більше і більше. Подивіться, яка в нас тут апаратура. Хлопці вчорашнього дня, не знаю, пам'ятаю, з першої години тут стоять. Що вони роблять, зараз вони пояснять. 8,5. Слава Україні, шановна громада. Ми, команда «Спільно ТВ», транслюємо сигнал на все відео, яке все, що відбувається, знімається і одразу транслюється через інтернет на всю Україну, на весь світ. Те, що відбувається в нас тут, так як сходить зараз сонце і освітлює Михайлівський Золотоверхий собор, так само ми висвітлюємо через ось цю чудо-техніку. Хочу вам сказати, що з вечора в нас були достатньо складні технічні проблеми. В нас глушився сигнал, свідомо спеціальні служби глушили сигнал, йшли перешкоди, але ми намагалися це вирішувати. Команда працює і працює цілу ніч. Стоїмо і робимо все так, щоб все, що відбувається тут, можна було бачити. Я знаю, що наші партнери з інших телекомпаній, вони беруть наш сигнал і ретранслюють далі, щоб все максимально висвітлювалося, щоб люди знали, що відбувається у нас тут. Маємо до вас велике прохання. Якщо раптом тут немає тих людей, які б ви хотіли, щоб вони були і тут, і потім з нами, дзвоніть їм, телефонуйте, «Спільно ТВ»,
дивіться нас через інтернет, дивіться правду, дивіться те, що відбувається тут і зараз, і буде відбуватися впродовж цілого дня. Слава Україні! Героям слава! Дивіться Спільно ТВ. Да, тут у нас така пряма трансляція. Да, посміхайтеся, передавайте привіт і кажіть, виходьте, люди, виходьте! А зараз у нас гості з Буковини. З Буковини. Слава Україні! Дорога громадо! Прекрасна Буковина, перлина України, сьогодні з усім українським народом на цьому Майдані, Майдані незгоди, Майдані непокори, адже саме дії влади, яка перейшла рубіж, влада, яка зняла маску і показала своє звіряче обличчя, побивши наших дітей, побивши наших саму молоду прекрасну частину нашого суспільства, проливши кров, вони нам показали, як вони хочуть з нами поступати. Але ми сьогодні тут, і ми показуємо цій владі, ми не згідні, і ми ніколи не піддамося на такі речі. Друзі, боротьба буде непроста, боротьба буде тривала, і нам потрібно налаштуватися саме на такий спосіб. Протистояти на кожному кросі, не покорюватись і показати свою силу. Тільки разом вся Україна повинна вийти і сказати банді «Ні! Банді! Ні! Банді! Ні! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Слава Україні! Слава Україні!» Слухайте, сьогодні 1 грудня, перший день зими, дивіться, яка гарна погода, сонечко, яке гарне місце, Михайлівська площа, не змерзли, ні? Тепло. Добре, їсти не хочете? До речі, хто хоче їсти, там є харчі, там дівчатка працюють, але вони вже зморені, тому якщо є волонтери, знаєте, там чоловік 10, підійдіть, будь ласка, що там канапки різати, чай, каву робити. Бо яка ж нема кави, нема роботи, правда? Тому прошу волонтерів підійти і допомогти. Дякую. Зараз, да, в нас є тут жіночка, подивіться, тримають ікону. Зараз вона розкаже нам. Ми називали нашу організацію, ми хотіли, щоб наші діти жили в новому світі. Щоб вони не знали ніяких перешкод, ніяких печаль, нічого в житті їх не засмучувало. І я дуже коротко скажу. Я як мать від всіх матерів України, я привезла вам всім материнське благословення. І зараз я хочу обратитися до всіх матерям України. Как говорят, материнская молитва и со дна морского поднялась. И я прошу сейчас всех матерей Украины, которые даже не здесь, не смогли прийти дома, чтобы стали перед святыми домами и помолились. Помолились и всех, кто присутствует здесь, за нашу Украину, за наших детей. Мы строим сейчас цикл матерей Украины. И вот это наша иконочка, наша храмовая икона. И ее название «Отчаянность», она именуется «Единая надежда». «Отчаянность», «Единая надежда». И я хочу сказать, что у всех, кто есть, и присутствует, и кто дома не смог прийти, у всех есть надежда на светлое, светлое наше будущее, что все-таки все будет самым лучшим образом. Потому что на нашей Украине живут прекрасные люди. И этому, наверное, способствует то, что
наша Украина, наш Киев является третьим уделом при Святой Богородице. И все это знают. И все знают, что сейчас Пресвятая Богородица находится среди нас, потому что она каждый день, каждое время суток обходит свои четыре удела. И поэтому я хочу сейчас вам передать благословение от всех матерей Украины. Примите благословение от нашей Матушки Богородицы, отчаянных единая надежда и помощь. И я хочу, если напомнить еще такую традицию, всегда с покон веков, когда только мы приняли святое крещение, в сложные ситуации брали икону и обходили Пресвятой Богородицы вокруг. Если сейчас вот разрешат организаторы собрания, Майдана, чтобы мы вот обошли бы нашей иконой три раза, и Матушка Богородица дала свое благословение, кто захочет, может приложиться к иконочке, встать на коленки, пронесут под нее. Ну что я вам буду рассказывать, вы сами все знаете. Храни вас Господь. Да, да. И Святая Богородица, спаси нас, честнейшие Херувимы, славнейшие, без сомнения, Серафим, выпусти мне Бога Слово Родшее. Слушаю Богородицу, я не отвечаю. Спасибо вам. У нас организаторы, люди, украинцы. Дякую, по-перше, що допоміг тут підтримувати український народ. Шановні друзі, доброго ранку чи доброго дня, або ж переможного українського дня! Пишуть, що Михайлівська площа прокидається. Справді, нічний тривожний час. Слава Богу, пройшов і не повторилося те, що було вчора. Безумовно, вони, мабуть, зараз аналізують, як це їм спало на думку, щоб так створити таку ситуацію, де були такі злочинні накази. Ми знаємо і вчора бачили цинічні коментарі і Азарова, і Януковича, і Коряка, начальника міліції, які кажуть, що це ситуативна ситуація вийшла, бач. Вони не давали цих наказів. Отак вони здають цих подонків. Тому що ще дійсно є і людський фактор. Як ви розумієте, київський навіть Беркут відмовився так бити людей. Вони просто стояли. Це також злочин, але ті, там особливо можна їх відзначати, у них більш світліша форма. Оця форма – це Дніпропетровська, Луганська і Кримський Беркут. Зараз дізнаються тих осіб, вони мають бути по всій Україні на стовпах. Їх мають вичислити родини. Це має бути народний трибунал. Ганьба злочинця! Перший указ президента, нового президента України має бути те, щоб покарати всіх тих, хто причетних, всіх тих, хто продовжує, навіть вплоть до цієї речниці, яку, звичайно, підставляють. Але хай кожен з них каже, я не буду зараз за вас перед народом поставати і казати дурню таку, що там хтось провокував, що щось кидали, що люди не корилися. Чому ті дівчата не корилися? Вони вчора були тут на цих східцях. Чому вони закривали очі, руки? Вони падали, лежали, а їх далі добивали. Це бачить вся Україна, весь світ зараз. І вони цинічно брешуть, фашисти! Фашисти! Шановні друзі, ми знаємо, що зараз до України їде практично представники з кожної області України. Це надважливо. Ми знаємо і закликали за те, що сьогодні неділя починається зі служб у церквах, у всіх конфесіях, безумовно українських, тому що московський служить Путіну, а Путін і давав поради Януковичу робити цей злочинний наказ.
закликали, щоб сьогодні, неділя, усі ринки, а ви знаєте, що це дійсно вихідні дні, і люди йдуть усі на ринки, і речові, і харчові, зробили всеукраїнський страйк і приєдналися до всенародного гніву. Справді, ви знаєте, що це не просто супротив, це народний наступ, бо далі так терпіти не можна. Я знаю про настрої людей, які не хочуть просто вийти на мітинг, постояти, зробити якусь резолюцію. Резолюція одна – скинути злочинну владу, банду геть! Чисто організаційно, ви знаєте, всі ті, хто тут вистояли цілу ніч, тримають цю Михайлівську площу, яка стала символічною саме вчорашній ранок, вчорашну ніч, коли тут практично сотні, які вдалося втекти від цих катюг, зробили прихисток собі тут, у Михайлівському соборі, які колись знищили за тоталітарного комуністичного режиму, а відбудували і тепер, на 23-му році незалежності України, там ховаються наші співвітчизники і ховалися. Це що? Це тільки за хана Батия так було? Це хан Батий? Ось! Правда! Тому ми не можемо в Україні терпіти цю монголо-татарську навалу. Тут має бути влада, яка служить українському народу. Ви знаєте прекрасно, що зараз два дні уже це ж насправді за Януковича написали, взяли його картинку, пояснення, що він сожаліє Осадєєва. Чи, вірніше, не Осадєєва, що о, це треба розібратися, бач. Так, якби наче, то він не знає. Шановні друзі, як ви розумієте, що це Путін, ось ці дзвони, хай дійсно кожен з вас, коли дзвін є, перехреститься за нашу перемогу! Дзвони вони символічні. Дзвони дзвонять, коли надзвичайна ситуація в селі, у місті, в країні. Зараз ситуація, яка охоплює всю Україну. Тому що не секрет, що зараз, вчорашнього дня, ми всі стоїмо не за євроінтеграцію, не за вибори. Ми стоїмо за те, щоб захистити своїх співвітчизників, своїх дітей, своїх бабусь. Ті, які там стояли, це образа всього українського народу, незалежно від того, хто якою мовою говорить, незалежно хто до якої церкви ходить. Це справді так. Ми вчора бачили кадри, коли у Сімферополі були пікети Міністерства внутрішніх справ. Ми бачили в Луганську пікети. Це дуже важливо, що зараз обурилося і є гнів всієї України. Шановні друзі, дуже важливо, щоб ми з вами були організовані. Дуже важливо, щоб це місце ми зберігали своїм облотом. Ми знаємо про те, що о 12-й годині громада, яка збирається, під'їжджає до Києва, попри всі заборони і кордони, які там роблять, вони збираються біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Звідти буде хода до Майдану Незалежності. Наші польові командири, члени Комітету національного порятунку розкажуть, як чітко ми далі маємо діяти. Але однозначно ми маємо діяти. Ми маємо скинути цю бандитську владу. Банду геть!
Зараз декілька організаційних оголошень. Перша стосується кухні, прошу. Дорогі друзі, доброго ранку. Наші волонтери працювали всю ніч і зараз потребують зміни на кухні. Тому, хто прибув з новими силами, дуже просимо долучитися до роботи на кухню. Зараз я буду спускатись і воруч. Хто зможе приєднатися, допомогти людям роздавати гарячий чай, тим, хто працює всю ніч, ми будемо дуже вдячні. Так само потребуємо волонтерів, які попрацювали в інформаційному центрі, які продовжують функціонувати сьогодні і зараз ранку новими силами приступимо до роботи. Отже, дякую, друзі, готуємося тут ліворуч. Дякуємо, ми допомагаємо дійсно у всіх питаннях один одному. Михайло Волонець також організаційні речі скаже. Доброго ранку, шановні друзі. Я являюсь головою Незалежної профспілки НКІ України та Конфедерації вільних профспілок України. Зараз прибули до Офісу Конфедерації вільних профспілок голови 9 всеукраїнських профспілок, де ми будемо обговорювати питання про дальшу координацію нашої діяльності незалежних профспілок разом з вами, разом з усіма майданами і всіма регіонами. Уже в понеділок 11 числа ми збираємося об 11 годині для того, щоб розглянути питання прийняття рішення про страйк, всеукраїнський страйк в Україні і в трудових колективах. Тому що профспілки мають доступ до робочих місць, вони мають офіси на підприємствах. Ви знаєте, що старі зрадницькі профспілки, вони тут виступали разом з Кінаком. Вони 12 листопада просили президента Януковича не підписувати угоду про євроінтеграцію, ви про це знаєте. Після цього Янукович дав вказівку прем'єр-міністру Азарову і було прийнято таке рішення. Після цього вони виступали на Європейській площі, старі профспілки, говорили те саме. В той час, коли ми, незалежні профспілки, стояли разом з вами, разом з студентами на Майдані Незалежності. Я ще хочу сказати, що з першого дня незалежні профспілки знаходились на Майдані Незалежності разом з студентами. Це була мирна акція. Ні в якому разі не можна було розганяти і зачіпати цей Майдан. Ми надзвичайно вдячні вам за те, що ви прибули зараз до Києва, дали можливість перепочити студентам. Ми надзвичайно вдячні. Вони 10 днів на ногах, вони 10 днів не відпочивали і постійно знаходились під тиском. Нам з вами відомо, скільки провокаторів було на той Майдан заслано. Ми бачили, як їх розганяли, як били цих молодих дітей. Тому, шановні друзі, ми сьогодні об'єдналися. Наступне, коли їдуть сюди колони, і 3-4 таїжники зупиняють, це смішно. Обступіть їх, і хай машини далі їдуть. Як це вони можуть зупинити тисячі людей? Крім того, всі ці 10 днів постійно під'їжджали шахтарі у Сходу, які підтримували тут студентів, які підтримували наш Майдан. І вони будуть приїжджати іще більше. Я вчора оголошував, що в Донецьку, в Луганську залишили по 20 беркутівців, без техніки, без засобів їхньої діяльності. І ми повернули наших активістів, шахтарів до Донецька, до Луганська, щоб вони там підіймали людей, щоб вони там приймали участь в мітингах. А на їх зміну прибудуть нові шахтарі, які сюди уже виїхали, і вони будуть поруч з нами. Ви їх будете бачити по прапорам незалежних профспілок. Ви їх будете бачити, вони будуть в касках. І ви будете мати можливість з ними спілкуватися. Я прошу, поясніть нашим людям зі Сходу, як краще донести до їх душі, як краще донести до їх сердець цю інформацію, важливість європейської інтеграції. Ці люди знаходяться постійно в полі інформації російських засобів. Ви це розумієте? Там відключається 5-й канал, там відключається 24-й канал. Люди не отримують правдивої інформації. Відключають інтернет і багато чого іншого. Постійно йде, б'ється брехня. Крім того,
Я зараз буду зустрічати головою вільних профспілок медиків України, де будемо розглядати питання, щоб вийшли сюди медики і надавали вам практичну допомогу і тим пораненим. Ця допомога має бути всеохоплюючою. Наступне, зараз буду зустрічатись з головою вільних профспілок України середньо мало бізнесу Валію Короткою. Ця профспілка була створена 3 роки назад на податковому Майдані. Ми домовились, що зараз зупинять роботу кілька ринків України, тобто Києва, і ці люди вишукаються в колону і підуть через весь Київ до пана Шевченка і потім приєднаються до нас. Так що нас багато. Слава Україні! Ми переможемо! Слава Україні! Слава Україні! Спасибі, друзі! До перемоги! Дякую, пане Михайло! Шановні друзі, тут є студентський актив, у них є свої ініціативи, я прошу їх до слова. Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, зараз ми були на Майдані Незалежності, і там ходять люди, які не знають, що акція тут, такі люди ще є. І ви знаєте, є люди, які не знають, що сьогодні на 12 годину, які готові прийти, які готові бути активними, але не знають, де ми збираємося на 12 годині. Тому дуже є важлива місія, дуже важливе завдання. У нас є ще зараз як мінімум година для того, щоб заставити людей задуматися і йти на акцію, а тих, хто готовий, знати, куди йти. Зараз за цим пам'ятником, хто з вас готовий, можете підійти. Я буду розвивати листівки, які треба розповсюджувати. Але розповсюджувати не тут, але найближчими місцями, тому що тут і так люди прийдуть. Ми будемо йти під церквою, де зараз багато людей, і будемо йти по супермаркетах продуктових, де також ми можемо достати багато людей. Той з вас, хто відчуває силу, хто відчуває можливість переборіть свій страх і говоріть з людьми, ви також можете зараз ще піти по вагонах метро, так як ми це робили вчора. По 3 людей заходили в вагон метро і говорили 3 речі, які важливо зараз скорочено зрозуміти і почути людям метро, тим, хто не знає, що відбувається, сказати про те, що відбулося позаминулої ночі, сказати про те, що акція на 12 годину, сказати від серця щось людям, для того, щоб вони відчули, що потрібно прийти. Хто з вас може говорити до людей? Підходьте, будь ласка, щоб сказати ці важливі речі, що справа не в євроінтеграції, що справа зараз в тому, що якщо ми не вийдемо сьогодні і не будемо продовжувати готовими боротися і надалі, то просто ця країна буде країною, яка є. Це ніхто не зможе захистити свою сім'ю. Так і кажіть людям, ви не зможете захистити свою сім'ю і бізнес. Тому що якщо ми зараз підемо на цей конкурс і допоможемо цій камі, і не вийдемо і не покажемо, що ми яким не боїмося, то це буде проблема. І надалі будуть тільки. Влада повинна зрозуміти, що тільки їй не вигідні, і вони не працюють, що вони приносять їй більше проблем у вигляді поганих оцінок заходу. Хто з вас не може звертатися до людей публічно в вагонах метро, а просто готовий розглядати листів і супермаркетах тисячі зарплати? Просто достатньо однієї фрази. Дати листівку і сказати, приходьте, для того, щоб таке більше не повторювалося. Тут написано, захистити дітей від беркуту, а країну від диктатури. Вам достатньо дати цю листівку і сказати, приходьте, будь ласка, щоб таке більше не повторювалося. І кожен прийде своєю метою стати на цей мирний мітинг. Хто хоче битися, буде битися. Кажіть, що людей побили, тому що їх було мало, але зараз нас буде багато. І вони не посміють. Слава Україні! Підходьте! Підходьте за пам'ятник, будь ласка. Ми будемо давати листівки. Київ, виходь! Україно, вставай! Київ, виходь! Україно, вставай! Київ, виходь! Україно, вставай! Шановні друзі, до нас дійсно їдуть з усіх кінців України. Тут вже є представники кількох областей. Я прошу сюди
Скажіть, як вдалося доїхати? Ворон Попола. Шановні товариші на Товарищина, Кодавська громадська провинція, Січ у Чорноморського степу, Велика Козацька область. Знаєте, товариші, я дихав в тому місці з товариством, де сині води впадають в міську гору. Саме місце Орлика, де більшовики в 17 році примінували його в Старому. Всі бачили ви, як на 37 окрузі під час виборів козаки з тополоки позбавили строки з Беркова. Потім далі трошки позбавилися з ними Брадівські. І так, щоб ми не позбавилися, не бачили, що треба бавити зітинського. Дивіться, старики у нас вісячі Кривоватщини, Миколаївщини, Задащини. І щоб багато не підвізувати, в певний час в Суху родилися тут послання Петерського султа. Представники Кривецькі Керчуки почали, як у Вінчі, швиденько замінили Кричуки червоним багрицьким полицю на сілому сонці з латинку. Розпіт твій знімає очі. То те, що самі потороки, що по сибирях нас згоїли, символу ти народу хопили, давай знову керувати з народу крові пісня. На що їм вольності громада, страшна для них козацька рада. Вони себе насолодають, до руки денег не брають, вольнолюбних їм завжати, людей українських розп'яти. За новий паспорт голосували, графу національність потурнули, їм схожих ринок торгувати, землею, надрами, драми, жіночою світою материнською зами. Не буде в паспорті наймення, не звучить совість населення і пам'яті дідів з намені. Зрібуть усіх у назву громадян. Сьогодні українці завтра яничари свою державу відведуть, не зродим назву націй дадуть. Ви доворощена орда, ви супостати яничара, ви запитали у народу, чи він зречеться родоводу. Він вас перевертів в мете, по ім'я нашій святе. Україна мати, українці діти та Україні. Дякуємо славній Миколаївщині. Будь ласка, скажіть, звідки ви? Івано-Франківщина тут. Слава Ісусу Христу! Я представляю Івано-Франківщину, а саме поетичний клуб «Об'єднання словом» і літературну студію «Гострій». Я хочу вам сказати, що у наших краях на Костівщині народився такий геніальний поет, як Тарас Мельничук, і прочитати його слова. Тим більше, що він казав, от за що мене посадили? Не за те, що я відривав збройну радянську владу. Посадили за те, що я сказав слово. Вони боялися слова. А ми не просто зібралися, щоб говорити. Ми нарешті згадали, чиї ми нащадки. Я хочу прочитати вірш Тараса Мельничука. Проводять знов на плац мужчин. Проти і псонимо міністри. Мовчиш, Росія, і мовчи. Точи, точи на себе вістря. А ви, катина глядачі, всія Росія палачі, не мучте, краще нас повісти, чи розстріляйте, так простіше. І єсть, випаїть вогнем, так і живем. І величати ростуть не крила при скалі. І навіть лопухи в ухаті, і ті пішли у москалі. Дніпро не знає, де Дніпро, Дніпро не відає, де Київ. А брата брат за хліб добро веде на правду до Батия. І нарешті брат брата не веде на правду, нарешті брат брата вже брався, нарешті захід, схід, вся Україна разом. І на кінець прочитаю вам свій вірш. На душі моїй вишиванка, а на тілі звичайний горд. Я кохано цілую п'янку і не граю в лазенську роль. І не треба мені дотацій, не купити мене нічим.
Я частина своєї нації і заклятий ворог нічем. Слава Україні! Дякуємо! Хто ще в нас там представник, чекає, будь ласка, підійдіть. Знаєте, зовсім недавно прочитав в інтернеті, що запорізькі вузи не відпускають студентів на Київ. Якось було прикро це прочитати, тому що сам я з Запоріжжя навчався в Запорізькому державному університеті, зараз національний університет. Думаю, де Запоріжжя? Де славні козаки? Але є Запоріжжя! Вітаємо, хлопці, Запоріжжя, козаки! Місто Запоріжжя, ми вас всіх вітаємо. Я дуже багато не буду казати, я скажу, що ми приїхали сюди, щоб захистити нашу честь і гідність. Нам не потрібні стандарти «Жигулі», нам потрібні стандарти «Мерседес». Я думаю, ми всі переможемо. Слава Україні! Шановні друзі! Ми чули, що є Івано-Франківщина, тут є ще представники Рожнятівщини, просимо також. Нам дуже важливо зараз і організаційно створювати колори. Звичайно, шановні друзі,
що вчорашній злочинний вчинок, який зробила влада, який зробили ці засланці, ці нелюди, які так злочинно били наших співгромадян, молодих, юних, дівчат і хлопців, це ще й був той момент, який за їхнім задумом мав знову чи розбудити, чи натякнути нам, українцям, що вас не раз катували, що вас голодом морили, що вас били, тому думайте, що ви робите. Вони хотіли нас залякати. Це було свідомо послано на те, щоб розбудити страх в українській нації, в українському народу. Але це молода держава, але древня нація і древній народ має славну козацьку історію, має ген непокори. І тому ми ніколи не будемо рабами цих катюг. Ми не раби! Ми не раби! Ми не раби! Ми не раби! Шановний, 100 разів казав, давайте не будете по одному говорити, що ми тут робимо. Тут збирається зараз український народ, потім всі йдуть до пані Тика Шевченка. Ти про спалі не знаєш, що тобі робити, я тобі розкажу зараз. Зараз скажу тобі. Іди з цим українським народом. Шановні товариство, оце, можливо, дійсно приїхав, ну, можливо, я за емоційно це говорю. Але якщо кожен буде собі тут стояти, ледь стоячи і казати, що робити, то я розкажу, що робити. Шановні друзі, я нагадую, що зараз ці люди, основному тут люди, які і цілу ніч стояли. Тому ми збираємося тут. Потім будуть колони окремо формуватися і йти до пам'ятника Шевченка. Тут буде залишатися якась кількість людей для того, щоб тримати цей облок і Михайлівську площу. Далі від пам'ятника Шевченка буде хода до Майдану Незалежності. Подальші дії будуть казати координатори і лідери штабу національного порятунку. Це мають бути чіткі дії. Що ми робимо? Чи ми блокуємо адміністрацію президента, Кабінет міністрів і Верховну Раду? Звичайно, що ви знаєте про те, що сьогодні неділя, але ми там це дізнаємося. Давайте не плутати ситуацію і не зараз казати, що ми робимо. Що ми робимо? Давайте будемо чітко все робити, не розпорошуватися. Це дуже важливо. Президента правильно, тільки сьогодні неділя. Президент зараз святкує з Путіном цю велику зраду і цей великий злочин. Ганьба злочинцю! Шановні друзі, збираємося. Зараз ми технічно подивимося тут на наш скромний звук. Як ви розумієте, тут він, бачите, такого характеру, як кажуть, мобілізаційного, але не на довгий і не на великий час. Зараз бо є певні технічні проблеми з генераторами. Зараз ми подивимося. Речі, до нас приїхав москаль. Але це його прізвище, не подумайте, що москалики. Володимир Москаль! Ми нікуди не приїхали. Дорогі українці, слава Ісусу Христу! Ми приїхали в Седовкатіє. Тут сьогодні на площі відбувається ідентифікація української нації. Ідентифікація українського народу. Кожного з нас. І задавати запитання, чому ми тут? Що робити, куди приїхали? Ми тут збираємо, тут проходить величезний збір критичної маси нації, яка знесе праве.
українську владу. Гасла чудові, гасла прекрасні, але тільки словом і ділом, тільки якщо ті гасла будуть підтверджені чіткими нашими діями, тільки тоді все те бажане, тільки те омріяне, яке зараз є в кожному серці з нас, яке є в кожному серці тих, хто по певних причинах не приїхав, тільки таким чином ми зможемо самі собі сказати, що ми правильно зробили зміни в Україні і зробили революцію, яка змінить систему ганебної влади. Тому ніколи кожен з вас є зараз цінний, кожен з вас розкаже сусіду і пояснить, що тут зараз, в Києві, в серці української столиці, збирається потужна громадська організація і революційна революція, як я казав сьогодні, приїхавши пів другої, на Майдані біля церкви революція йде! Хай чабан усі гукнули! За Отамана буде! Прощавайте! Жніте волі! Гей на коні всі у путь! Зашуміло, закипіло, тільки прапори цвітуть! І найголовніше, що... Найголовніше, що ми своєю кількістю, напірливістю і переконливості повинні вимагати від опозиційних політиків чітких і рішучих дій. Досить гасла, досить розказувати. Чіткі рішучі дії в кожній державі. Грошей вже нема. Бюджетникам не виплачують зарплату. У нас є в Львівській області при Асоціації міст України 40 міських голів на чолі з Садовим Андрієм Івановичем. Не виплата зарплати тотальна. Комунальним підприємствам, міським радам, бюджетникам. Чого в хаті сидіти? В бюджеті, державному бюджеті нема коштів. Країна банкрот. Кількість критичною півмільйонною масою людей ми знесемо і зобов'язані змінити цю владу. Оце єдино правильне, оце те, що ми зобов'язані робити. Слава Україні! Герої слава! Слава Україні! Герої слава! І слава тим героям, які дали привід всім зібратися нам, тим дітям, які прийняли перший удар. Слава їм! Дякуємо, дякуємо. Слухайте, ви знаєте, там з'явився був такий напис Кременчук. А де ж Кременчук? Кременчук, підходьте, будь ласка. Ви нам потрібні. Ми теж з радістю дамо вам слово. Бачите, з різних регіонів приїхали люди. Вся Україна. Нагадаю, що о 12-й годині всі українці збираються біля пам'ятника Тарасу Шевченка. Ми з вами поки що тут чекаємо. Зараз... Слава Ісусу Христу! Мене звати Микола Коханівський, я координатор комітету визволення політв'язнів. І я ще раз я буду говорити про, в принципі, ті самі речі. Ми тут зібралися не для того, аби когось посадити в депутатське крісло. І це абсолютно очевидно. Ми зібралися для того, щоб обговорити режим внутрішньої окупації. І на це мусить бути все наше спрямування. І на це, якщо вже опозиція нас очолює, ми мусимо і її спрямовувати. Бо не вийдуть політв'язні, яких на сьогодні є 26, на свободу, якщо поки цей режим існує. Вони всі будуть сидіти, ці хлопці. Не припиниться корупція, не припинять мордувати людей у відділках, не припиниться витиск народу через прокляті банки, кредити, поки ці олігархи будуть у владі. Тому оце наше головне спрямування. Революція і повне повалення цієї окупаційної системи, яка винищує українців, яка знищує нас як націю, віднімає нашу церкву, мову, культуру, історію. Якщо цього не зробити, а перевести все в формат чергових або позачергових виборів, то так ми і будемо дійснути. Тільки керівники будуть мінятися. От, друзі, це я говорю і буду говорити, щоб чула опозиція і українська велика нація про те, що нам потрібно. Ре-во-лю!
Яву нам зробити. Голові Рушнятівцю, отут є пам'ятник з лівої сторони. Будь ласка, всі ззаду пам'ятника Рушнятівці підійдіть. Я вас дуже прошу. Рушнятівці, будь ласка, підійдіть з лівого боку пам'ятника. Дніпропетровськ, у нас є тут Дніпропетровськ. Звідки я є, я з Королівки взагалі, це Івано-Франківщина. За 22 роки живу в Дніпропетровську. Радий всіх вітати, бачите, Коломия, Макіївка, які поєднав схід і захід. Не знаю, я це краще пам'ятаю, їздив по світах, 2005 на митингу був. І тут я вже не витримав дійсно, як їх. Я думаю, що ми в 18 років взяли державу, де ті кути хлопці загинули. Так само, як ті студенти розіграли, то не витримав стати, як там говорили. Кожен року піднімай попу, піднявся з дивана, взяв, поїхав на Київ. Дуже радий всіх вітати. Бажаю вам успіху. Я думаю, разом нас багато, нас ніхто не зможе перемогти. Удачі вам і щиро серце всіх вітаю тут на Майдані. Доброго ранку. Шановні друзі, нагадую, що головною подією сьогоднішнього дня є загальнонаціональний збір, який відбудеться о 12 годині біля пам'ятника Шевченка. Через це десь година 11-11.15 ми звідси формуємо колону, яка рушить по вулиці Володимирській. Будемо рухатися, намагатися рухатися максимум потру товару. Там, де на Володимирській немає такої можливості, тому що тут паркан, вийдемо за нами вулицького дороги, щоб повернутися. Наше завдання досить просте. Спокійно прийти і вилитися з багато колону всіх людей, які вже там збираються зараз біля пам'ятника Шевченка. Зрозуміли? Скажи, як тобі? Шановні друзі, ще є прохання, якщо є організовані якісь групи, більш-менш, потрібно, щоб десь 200 людей залишилися тут, про все випадок. Може, у нас вже залишилася певна інфраструктура, кухня і так далі, щоб люди залишилися для охорони того самого. Ми вже топ-10, такі десь тримаємо. Прошу збратися там, біля пам'ятника Голодомору. Топ-1 можна вийти. Решта будемо рішати, будемо формувати колону. Десь через 40-45 хвилин будемо формувати колону, яка швиденько, спокійно має дійти до пам'ятника Шевченка. Я сподіваюся, що до пам'ятника Шевченка ми не дійдемо,
тому що там буде дуже багато людей і починають швидше, ніж біля пана Лукашенка, вилиться загальний мова. Слава Ісусу Христу! Я приїхав зі Львова! Вже 10-й день на Майдані! Я молив Господа Бога там на горі, коли напав той ОМОН на тих дітей, я був свідком і думав, коли буде підкріплення. Я молився цілу ніч і тут на другий день підкріплення, я думав, люди не будуть їхати, думаю, подивляться, що Майдан оточив той ОМОН. Тою ялинкою, він пильнує ту ялинку, нам не треба тої ялинки, хватить 22 роки мучити той народ. Сьогодні ми чітко повинні показати, хто ми є, українці, слава нації, смерть ворогам! Щиро дякую вам. Слава Ісусу Христу. З вами говорив князь Володимир. Андрій. Друзі, ще раз буду нагадувати кожні кілька хвилин, що наше головне завдання – дістатися до пам'ятника Шевченка, де ми об'єднаємося з загальною колоною людей, киян та всіх, хто приїхали до міста Києва для того, щоб взяти участь в загальнонаціональній акції протесту. Нам відомо, що зі Львова, з боку Львова, тобто за не тільки львів'яни, по Житомирській трасі їдуть сотні автомобілів і сотні автобусів. Так що нас буде насправді дуже і дуже багато. А це означає, що ми повинні бути максимально організовані, максимально спокійно дійти до місця загального збору. Домовились? Я хочу ще раз нагадати, що в Михайлівському Золотоверху можна, в Михайлівське Золотоверхи завжди можна зайти, погрітися. Також там є туалети. Я думаю, перед тим, як піти, я думаю, треба все те, що нам заважає, залишити. Також можете випити чай, каву, там також є канапки. А ми п'ємо чай, каву, воду. Але в нас тут не наливайка, да? Ми горілку, ми алкоголь тут не споживаємо. Домовились. Правда? Також ви, мабуть, звернули увагу, що вже багато каналів показують, що відбувається в Києві, що відбувається в Україні, що відбувається на Майданах. П'ятий канал, Інтер почав показувати, та навіть прайм-тайм. Також тут 24-й канал, 112 і багато інших. Також спільно ТВ онлайн. Ви, люди добрі, давайте інтерв'ю, розповідайте, не бійтеся. Просто розкажіть усім, хто там біля телевізорів, біля екранів сидить так на диванах, розкажіть, яка в нас тут мирна акція відбувається, і запросіть їх, будь ласка, до нас, сюди, на Михайлівську площу, або ж до пам'ятника Тарасу Шевченко. Ну, а я передам Євгену. Шановні друзі, якщо тут є автомобілісти, пожертвуйте трішки бензиною, бо наші генератори там вже починають зачухати. І ті запаси, які були, вони за ніч розійшлися. І якщо десь тут є поблизу машина, хоч літрочку, будь ласка, нам якось донесіть. Дякуємо. Полтава є? Доїхала Полтава? Колиска українства, Полтава доїхала також. Просимо сюди до слова. Надіюсь, я не один тут. Полтава з вами! Полтава! З нами Бог і за нами Україна! Все! Ну, бачите, кожен хоче засвідчити, що є. Бачу табличка Коломия. Коломия є, і люди, і навіть, слава Богу, міська рада, я знаю, там прийняла рішення,
з'їзди, усі зібрання робити зараз не в Коломиї, а в Києві. Я думаю, що це має бути, бачу, Макіївка також. Ще раз виступити? Дуже хочете? Зараз хлопці дадуть, але єдине, що хочу сказати, що насправді ми вчора бачили кадри зі Львова, з Франківська, з Луцька, західних областей, то я би доклик, до, от хлопці махають, хотілося б закликати усіх, що зараз неважливо збирати обласні міські ради в цих областях. Неважливо, ну, воно важливо. Але хотілося б, щоб всі ті майдани, які зараз там, все-таки перейшли сюди у Київ. Бо саме у Києві зараз вирішується доля України. Ви згідні? Чітко біля пам'ятника. Ще поки в нас, як кажуть, бензина не закінчилася, знову там, ще раз всім нагадуємо. Шановні друзі, тут є представники областей, які збирають колони і будуть рухатися до пам'ятника Шевченка. Разом з тим, тут є частина людей, яка має залишатися тут. Тому що це те місце, яке ми маємо зберегти. Тому що тут уже розкладена інфраструктура наша, революційна, скажімо так. Тут є кухня, тут є обігрів, тут є провіант, тут є наші люди для того, щоб було поселення. Ви розумієте, ми всі рушимо як один туди, і це місце швидко Беркут займе, і в нас цієї площі не буде. А вона дуже нам важлива. Тому що тут вночі, дійсно, на території Михайлівського собору можна і ночувати. Ми не знаємо, як далі будуть розвиватися події. Тому давайте дійсно робити дуже важливі речі. Отже, тут як мінімум 1,5-2 тисячі людей залишається за будь-яких обставин. Повірте, зараз така велика кількість там збирається, що буде достатньо. Я думаю, що після ходи багато людей і приєднається і до вас. Або ж буде команда змінити місце на Майдан Незалежності. Але якщо нас буде не просто 100, не просто 150 тисяч, а 200-300, то повірте, це та кількість, яка займе від пам'ятника Шевченка Майдан Незалежності Софіївську і Михайлівську площу. Це той люд, який зможе скинути цю бандитську владу. Банду, гей! Ну і бабуся з Макіївки хоче дуже щось сказати. Макіївка нам також дорога, як і кожне село, як і кожен районний центр, як і кожне місто України і Криму. Ми вчора бачили кадри в Сімферополі, де молоді люди, студенти, йшли до МВС і казали: «Схаменіться, ви не такі, ви давали присягу українському народу, а не злочинному президенту». Шахтери
нацией. Но сейчас, год назад, люди боялись кричать «Слава Украине! Героям слава! Бандугей! Закагей!» Сейчас уже все кричат на Майдане, не боятся! Я хочу сказать, что Янукович, нужно его убирать от этого корыта, потому что он никогда не нажрется, потому что он не прорва, прорва, бандугей, декагей. Мы приехали из Донецка вчера, в четверг мы решили на своем Майдане, если не будет положительно решен вопрос по интеграции, то кто желает приходить с сумками в пятницу. И мы пришли, вчера уже были здесь. Когда мы ехали в поезде, мы по интернету уже все узнали, что здесь случилось. И мы были на Бессарабском рынке вчера, покупали шматсала. И там мы узнали от работников рынка, которые нам рассказали, они рано утром шли на работу и говорят, что мы только видели. Весь асфальт был в крови, весь асфальт был в крови. Я просто не заставиться в панду, гей, гей. Ще трохи, і вона піде, вона піде. Все буде добре, все буде добре. Зараз у нас гості із Херсона, з Херсонського Майдану. Вітання вам із Херсону. Я представляю громадське об'єднання «Добро». Ми з 22-го до 29-го вистояли цю добову. В Херсоні, на площі, в Майдані, Євромайдан, намет. Жовтим. Що тільки нам не робили? Та приходили бити тайожники, травили газом на мітингу у нас, але ми стояли. Ми слухали оцих всіх людей, ми їх переконували. Херсон є люди, які ви самі розумієте, люди є різні. Ті, які вірять, що з Росією буде краще. Є кого переконувати, але ми стояли. Ми стояли, тому що ми знали, треба переконувати людей на місці. Треба, щоб в кожному обласному центрі були отакі майдани, щоб там на місцях люди піднялися. Не тільки Київ, а люди на місцях. Ми стояли, а вчора, коли ми побачили, як тут б'ють людей, ми вирішили приїхати. Приїхати для того, щоб показати, ми не боїмося. Ми не боїмося, навіть якщо будуть бити, боятися не варто. Таке життя, до якого довели нас, коли нема заводів. У нас в Херсоні немає зовсім уже заводів. Все розікрали, все здали на Майдан. Оця банда, оці гірші, ніж монголо-татари. І коли вони сьогодні людям розказують, що треба йти в Таєжний Союз, тому що пенсії не будуть платити, якщо ми будемо з ЄС, то треба людей переконувати, пенсіонерів. Будуть пенсії, тільки в 10 разів вищі. А звідки? Не треба красти. Просто не треба красти. Треба, щоб до влади йшли люди, які за Україну, за українців, які не ставлять за мету добратися до корита. Ви знаєте, народ розчарувався. Народ уже нікому не вірить. Не тим і не тим. Але треба вірити. І я всім кажу, не слухайте нікого, хто каже, що там не такий Кличко, або не такий Яценюк, або не такий Тягнебок. Не слухайте, ці нормальні, з цими можна домовлятися. Так, вони не ідеальні, але хто із нас ідеальний, покажіть пальцем, хто? Тому треба вибирати команду і допомагати, а не заважати. Або допомагаємо, і як війну, окупацію перемагаємо, або, якщо ми не договоримося, громадські діячі і політики, то ви розумієте, що лад в Україні важко буде навести. Встановити конституційний лад
можна, якщо є команда, якщо всі сядуть і перше, домовляться про план дій, друге, домовляться про стратегію руху, про план виведення України з того колапсу, який на сьогоднішній день ми маємо. Люди, ми це можемо зробити. Просто не треба чекати, що зробить хтось за нас. Всі разом встаємо і наводимо лад. І переконуємо всіх, хто на тій стороні, тих хлопців, які приїхали по 150 гривень, загрузили в автобуси, 4 автобуси з Херсона і 2 вагони партії регіонів, проплатила їх. І вони приїхали сюди, щоб ви розуміти, для чого сюди вони приїхали. Але ніхто не боїться. З нами Бог, з нами Україна, і ми переможемо. Бо ми за те, щоб Україна була багата, економічно розвинена, і щоб в кінці кінців навести лад України. Слава Україні! Молодець! Молодець! Слава Україні! Друзі, у мене для вас гарна новина. Парку Шевченка вже десятки і десятки тисяч українців. Сьогодні український народ покаже справжню силу і дасть гідну відповідь цьому злочинному режиму за його злодіяння і злочини перед українським народом. Тому зараз, хто поруч, підтягуємось на Михайлівську площу. За 20-30 хвилин ми разом організовано сформуємо велику колонну на чолі з народними депутатами, а також організаторами акції, і рушимо на зустріч до своїх в парк Шевченка! Тримаємось! І, друзі, найголовніше прохання – бути разом і пам'ятати, що тільки в єдності, тільки в спільноті справжньої української патріотичної громади ми дамо остаточний бій Януковичу і його банді. Один за всіх і всі за одного. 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 Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Дякую, друзі! А зараз я хочу надати слово, напевно, тій прекрасній дівчині і патріоту, яку ви всі добре знаєте, яка сьогодні поруч з вами і поруч з нами буде вести нашу колонну. Справжній патріот України, талановита журналістка, боєць Тетяна Чорновол, вітайте! Ви не уявляєте, які ми сильні, які вони слабкі. Вчора ввечері заїхала я в епіцентр купити цю каску. Підходжу до того місця, де вони продаються, до селажів. А хлопці там питають, а ви на Майдан? Нас сьогодні вже 300 штук купили. І вони мені, ви молодці, ви повинні виставити. Оце хороша каска, оце хороший репіціонатор, оце ще потрібні речі революціонерам. А ви знаєте, кому належить епіцентр? Епіцентр належить Герезі, яка входить в ту київську банду, яка нам ставить цю йолку. Замість того Майдан належить народу, а вони там прийняли рішення ставити йолку. А вони там б'ють дітей студентів. Але вона продає нам картки.
Слава мужній Тетяні Чорновол! Друзі, ви знаєте, я вже сьогодні казав, нас кожну годину, так би мовити, радує гарна інформація. Ви знаєте, що навіть колишні керівники Служби безпеки, генерали армії, генерали внутрішніх військ стали на захист української спільноти і визнали ганебним дії Беркуту проти наших дітей. Банду гей! Друзі, такого єднання українського народу я не пам'ятаю навіть в часи помаранчевої революції. Це щось фантастичне. Я вже сьогодні казав, ви знаєте, я сьогодні бачив, як обіймаються львів'яни і донеччани, луганчани і сумчани, кримчани і тернопіляни. З нами вся Україна! Київ, виходь, Україно, вставай! Київ, виходь, Україно, вставай! А зараз, друзі, залишаємося тут, ще ми надаємо слово для виступів, а за кільканадцять хвилин ми вийдемо до вас і скажемо, як ми організовано почнемо наш переможний рух до площі Шевченка, а в подальшому наш переможний рух до усилень, до усунення режиму Януковича. Зека, гей! Слава Україні! Надаю слово Володі В'ятровичу, який зараз приєднався до нас і разом з Ігорем продовжить нашу боротьбу тут, на цій площі. Вітайте! Шановні друзі, через півгодини, тобто 11:15, ми почнемо формувати колону, яка рушить звідси по вулиці Володимирській, по тротуару, до пам'ятника Шевченка. Сподіваюся, що ми зможемо дійти до будинку вчителя, а далі там буде просто великий натовп, який ми вливаємося до того, щоб взяти участь в загальнонаціональній акції протесту. Попереду буде автомобіль. За автомобілем буде сформована перша шеренга людей з банерами. Далі, вздовж колони, будуть хлопці з правого сектора, які забезпечуватимуть безпеку. Далі всі інші. Просимо зберігати спокій, йти спокійно. Можливі різного роду провокації, не піддаватися. Знову поступає інформація про різні цікушків, які зараз невеличкими кубками рухаються по Києву. Наше завдання не дати себе спровокувати. Наше завдання тихо і спокійно йти до колони, загальної колони, яка візьме участь в загальнонаціональній акції протесту. Всі зрозуміли? Київ, виходь, Україна, вставай! Київ, виходь, Україна, вставай! Дивіться, сюди, на Михайлівську площу, ніхто нікого не гукав. Не казали, виходьте люди на Михайлівську площу, правда? Всі самі сюди прийшли, нас тут декілька тисяч. А уявляєте, скільки зараз там, біля пам'ятника Шевченка? Це навіть не десятки тисяч людей. Це встанеться Україна. А уявляєте, скільки людей по всій Україні зараз дивляться біля телевізора з такою надією, що Київ
витримає, що Київ переможе. Тому що потім ця хвиля піде далі туди на схід. Якби ви знали, як дивляться росіяни, тому що як у нас зміниться ситуація, в них теж піде на краще. І ви повинні всім говорити, що це виступ не проти Росії, не проти росіян. Це вибір України, це за щастя, добробут України виступ. Правда ж? І ми хочемо з усіма дружити, з усіма товаришувати, щоб були з усіма рівні стосунки. Ми не хочемо по-братськи, ми хочемо по-дружньому, порівну, правда, і по-справедливому. Дійсно вся Україна їде до Києва. І от я там казав, де Кременчук, і ось він славний Кременчук, така тендітна жіночка. Вітаємо! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Це наша сила. І передати людям, які зараз сидять біля телевізора, які можуть там до кінця не зрозуміли. Ми тут не за гроші, ми за ідею, за світле майбутнє моїх дітей і за достойну старість своїх батьків, за своє майбутнє ми тут стоїмо. Не розуміють, що до кінця, навіть друзі наші цього не розуміють. Не змогли виїхати з Кременчука маршрутки, не випустили їх до 12 години. Багато людей, може, хотілося їхати, але не змогли. І я хочу попрохати, Київ, піднімайся! Київ, вставай! Київ, вставай! Київ, вставай! Київ, вставай! Київ, вставай! Ще є час! Ще є час все змінити! Все залежить тільки від нас! Від кожного з нас! Разом ми ж сила, правда? Разом і сила! Друзі, я хочу надати слово ще одному нашому побратиму. Ви бачите цього хлопця? Це справжній герой. Бачите, як він приготувався? Сашко Кравчук, вітайте! Дорогі українці, банда ця захопила всі підприємства, які були побудовані вами і вашими батьками. Вони платять вам копійки, тобто фактично використовують вас як грабів. Вони платять копійки пенсії. Вони забрали у нас матеріальне благополуччя. Тепер вони хочуть зробити нас рабами, щоб ми боялися. Вони побили наших дітей для того, щоб зламати дух опору. Ми не здамося їм, тому що перед нами наші діти, перед нами наші батьки. Ми нащадки козаків. Краще загинути в бою, чим бути рабом. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Ви знаєте, був у нас тут москаль, Володимир. А зараз у нас є попелюшка. А? Як це зараз звучить? Зараз у нас дівчина із жіночка із Закарпаття хоче прочитати вірш буквально пару хвилин. Валентина Попелюшка! Слава Україні! Я хочу прочитати зараз, звернутися до тих людей, якщо їх можна так назвати. Це називається вірш третя Пресвята Берклада. На жаль, вони мене навряд чи почують, але я думаю, що чують їх дітей. Як своя гусенична підошва опускається стрімко униз не на камінь майдану чи площі, а на тишину, та вони не довчи, там людина, може донька чи ясь, може брат, в тебе ж теж є, напевно, родина, що заплатить за кропці стократ. Хай для тебе народ біомаса легко бити, коли ти в строю. Знай, ти рідну матусю дубасиш і дитинку маленьку свою. Кара Божа затягує петлю, тим і каскою сірим затяг, що горітимеш, хлопче, у петлю. Не по смерті, а ще за життя. Дякую. Дякуємо!
Дякуємо, попелюшка Валентина. Молодець! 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 Знаєте, багато з вас і вчора, і сьогодні питають, а де афганці? А де десантники? А де чорнобильці? А де військові? Повірте, вони є багато тут і серед нас. Вони там, біля пам'ятника Шевченка, біля нас теж є і десантники, і військові. Зараз ми їм надамо слово, не хвилюйтеся. Слава Україні, Майдан! Хочу закликати всіх воїнів, десантників, розвідників, а також всіх військовослужбовців не дати нашим братам-ворогам, так би мовити, які воюють проти наших братів і сестер. Приїжджайте в Київ. Мій дід воював в Українській повстанській армії, коли помирав в 2000.